Шановні колеги, я всіх вітаю на продовженні наших тренінг-курсів з біоенергетики. Мене звати Гелетуха Георгій, я директор науково-технічного центру «Біомаса» і голова правління Біоенергетичної асоціації України. Ми проводимо наш тренінг за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку і фінансової інституції «JEF». Переможцем тендеру на виконання цього тренінгу став науково-технічний центр «Біомаса». І ми проводимо в сумі 34 лекції по 90 хвилин кожна. Лекції розділені на 4 блоки. І, власне, ми сьогодні починаємо наш четвертий блок. Він невеликий, 4 лекції включає. І на ньому ми тренінг завершуємо. Якщо перші три блоки стосувалися безпосередньо технологічних питань виробництва біогазу, виробництва тепла і електроенергії з твердої біомаси, і третій блок питань логістики, зберігання, підготовки, то четвертий блок, він більше не технологічний, а такий організаційний. Буде моя лекція по поточному стану перспективам розвитку біоенергетики в Україні, лекція нашого юриста асоціації Ані Пастух про основи українського законодавства. І також завтра буде лекція Олександри Трибой про принципи сталості в біоенергетиці. І друга лекція теж Ані Пастух про директиви ЄС з відновлюваної енергетики РЕД-2 і РЕД-3. Кожна лекція, ми плануємо десь 80 хвилин безпосередньо лекцію і 10 хвилин в кінці залишити на питання. Тому якщо у вас є питання, ви можете їх задавати в секцію питання-відповіді. Іде пряма трансляція нашої події в Facebook на сторінку Біоенергетичної асоціації України. Хто нас дивиться там, може задавати питання в коментарях під трансляцією, нам їх також передадуть. Нагадую, що всі, хто прослухав 75% лекцій відповідного блоку, ми видамо сертифікат в електронному вигляді десь на, я плануємо, на наступному тижні. Сертифікат буде загальний, якщо ви пройшли кілька блоків, то він буде один на ті блоки, які ви пройшли. Також на наступному тижні ми розповсюдимо всім зареєстрованим учасникам блоку 4 відео цих лекцій і посилання на презентації в PDF-форматі, щоб ви могли на них з ними уважно попрацювати. Також разом з презентаціями відео ми розповсюдимо опитувальний лист, просимо також надати зворотній зв'язок про блок четвертий, відповідно там поставити оцінки по кожній з лекцій, в цілому по курсу, і дати свої коментарі в вільній формі, що сподобалось, що не сподобалось. Це ми врахуємо для підготовки подальших лекцій. Можу ще додати, що на цей блок у нас зареєструвалося 217 учасників, досить багато. І на цьому вступне слово я завершую. Переходжу, власне, до першої лекції про поточний стан та перспективи розвитку біоенергетики в Україні. Зміст цієї лекції включатиме 7 питань: стан виробництва і тепла і електроенергії з біомаси в Україні, успішні приклади виробництва тепла і електроенергії з біомаси в Україні, перспективи виробництва тепла і електроенергії з біомаси в Україні, стан розвиток біогазових і біометанових технологій в Україні, успішні приклади біогазових і біометанових технологій, перспективи розвитку біогазових і біометанових технологій і альтернативи використання сільськогосподарської землі в Україні. Ну, власне, з першого питання почнемо. На цьому слайді представлений енергетичний потенціал біомаси в Україні по даним 2021 року. Це наша оцінка нашої асоціації. Ну, тут три таких основних блока: тверда біомаса,
ви бачите, включає солома, там побічні продукції кукурудзи, соняшника, деревна біомаса тут також, і також енергетичні рослини тут на вирощі, які потенційно можна виростити на півмільйона гектарів. Рідкі біопалива, тут біодизель і біоетанол. І третій блок біогаз з тих видів сировини, яка в нас доступна, з тваринницьких відходів, пісняжнивних решток, побічної продукції, твердих побутових відходів, стічних вод і також силосу як енергетичної сировини. І от при такій оцінці у нас виходить 26 мільйонів тонн нафтового еквівалента, це загальний енергетичний потенціал України. Ну, якщо його порівняти з нашим споживанням, от тут нижня строчка, ви бачите, що 26 мільйонів тонн нафтового еквіваленту, це 30% від загального постачання первинної енергії в Україні в 2020 році. І це постачання складало 86 там, мільйонів тонн нафтового еквіваленту. Тобто, якби ми зараз використали весь наш потенціал, 30% енергії в Україні було би вже з біомаси. Ну, якщо от ту табличку на попередньому слайді представити в виді діаграмки, ви бачите, десь тут більше половини, оце синє, це різні види твердої біомаси на спалювання, які ми розглядаємо. Зелене це різні види сировини для виробництва біогазу, і червоне це рідкі біопаливо. От в такій пропорції ми бачимо потенціал біоенергетики в Україні. І по більш детально по видам, ну, бачите, оцей синій це сільськогосподарські залишки, це всі види соломи, стебел. Червоненьке таке це деревна біомаса, потім енергетичні рослини спеціально вирощені, тут біодизель, біоетанол. І далі різні види біогазу. Оце зелене, це якраз біогаз з пожнивних решток сільськогосподарських культур. І оце ще великий теж сектор, це біогаз силосу кукурудзи. Ну, от таке наше бачення. Але якщо ми подивимося трохи на перспективу, ну, ми так оцінюємо десь до 50-го року, цей потенціал збільшиться. Ну, така сама логіка, тут три блоки. Ну, по-перше, ми вважаємо, що збільшиться урожайність таких традиційних сільськогосподарських культур, ну, зокрема, там пшениці, кукурудзи, відповідно, збільшиться кількість соломи, стебел там, від вирощування цих традиційних культур. Друге, ми плануємо, що збільшиться площа під енергетичними культурами, це теж додатковий ресурс. Також в секторі біогазу ми плануємо, що додається ще така серйозна сировина, як покривні культури. Це культури, які можна виростити між двома основними культурами без зменшення їх урожайності. Це якби на тих же землях, як умовно другий урожай. І цей другий урожай тоді можна використати як сировину для біогазу. Це додавлено. І в сумі, бачите, було 26, стало 42 мільйони тонн нафтового еквівалента. Тобто в перспективі ще більше буде біомаси. І 42 – це вже 50% від нашого споживання енергії в 2020 році. Ну і структура тут вже, бачите, трохи помінялася. Тепер приблизно пополам ми бачимо ресурсів для спалювання твердої біомаси і виробництва тепла і електроенергії з неї. І зелененьке це біогаз. Ну і також в секторах, тут оце доданий тут 20%, така велика частина, це якраз біогаз покривних культур, чого не було в 2021 році. Якщо дивитися статистичні дані з розвитку біоенергетики в Україні, які ми маємо, а такі достовірні дані є з 2010 по 2020 рік. Це з енергетичних балансів України. Це цифри в тисячах тонн нафтового еквіваленту. Ну от один, значить, ця точка в 2010 році, це значить 1,4 мільйона тонн нафтового еквівалента. Це був внесок біоенергетики в, ну, там в балансі названо постачання енергії з біопалива. От. І в 2020 році це вже стало 4,2 мільйона тонн нафтового еквіваленту.
Чому їх тут дві точки? Значить, є виробництво, воно більше, і є постачання, воно трохи менше. Різниця між ними – це ще експорт. Ми ще частину біомаси експортуємо. Тому, в принципі, у нас виробляється навіть 4,4 мільйона тонн нафтового еквівалента, 0,2 експортується і 4,2 споживається всередині України. Якщо перевести 4,2 мільйони тонн нафтового еквівалента в газ, ну, щоб більше уявити, скільки це еквівалентно 5,2 мільярда кубів природного газу на рік. Тобто ми вже біоенергетикою заміщаємо 5,2 мільярда кубів природного газу на рік в 2020 році. І оцей середній темп зростання між 10 і 20 роком 11% на рік. Зовсім непогано ми розвивалися, от принаймні до війни. Офіційна інформація НКРКП, скільки у нас об'єктів біоенергетики, які виробляють електроенергію та мають зелений тариф, ну це на перше 2022 року. Після цього вже сайт НКРКП не публікує відкритому доступу цю інформацію. Зараз ми знаємо, що трохи збільшилася кількість біогазових установок, і там дві, по-моєму, навіть додалися по біомасі, але точних цифр ми не вказуємо, ну тому що нема цих офіційної статистики. Але от на 1.01.2022 року 60 об'єктів виробляло біогаз загальною потужністю 124 МВт електричних, і 22 об'єкти виробляло електроенергію з твердої біомаси 151 МВт встановленої потужності. І тут цікаво подивитися, є цифра 20-го року виробка електроенергії і 21-го. От видно, що між 20-м і 21-м виробництво електроенергії з біогазу зросло на 17%, а з біомаси взагалі там майже на 40%. Знову ж таки, це показник того, що сектор впевнено і динамічно розвивався в довоєнний період. Ну тут перераховані всі ТЕЦ на цей же період на твердій біомасі. Ну, бачите тут назву об'єкту, де він розташований, на якому виді палива працює, і його потужність тут електрична, і там, де ТЕЦ, є ще вказана і теплова. Ну, таким жирним я виділив такі більше 5 МВт, щоб вони кидалися в очі. Найбільша взагалі електростанція на біомасі в Україні – це Іванків, 19 МВт електричних біогазенерго на Древній Трісці. Ну, також от великі, ви бачите, на Лушпинні ціла серія ТЕЦ на Лушпинні, от Кропивницький, там далі вони ще будуть. Велика електростанція Сміла 8,5 МВт. Є в Ройл на Лушпинні в Миколаєві. Ну, от Югенергопромтранс, там ми будемо про неї розповідати, 5 МВт Переяслів Київська область. Найбільше на Лушпинні в Дніпрі, ТОВ «Аякс Дніпро» 16 МВт електричних. От теж олієекстракційний завод, там 13,6 МВт Миколаївській області. В Чорноморській, Одеській області теж олієекстракційний завод 16 МВт електричних. В сумі це ці 154 МВт на твердій біомасі. На цьому слайді показана така приблизна економіка проєктів на біомасі в порівнянні з природним газом. Ну, просто вказано в першій колонці ціна різних енергоносіїв. От ціна природного газу для населення. 7900 там, гривень за 1000 кубів. Ціна природного газу для бюджетної сфери. 16500 гривень за 1000 кубів. Природний газ для промисловості. Там 17700 гривень за 1000 кубів. Дані на жовтень, ну, коли я готував цю презентацію, вони постійно міняються, особливо ця ціна комерційного газу, вона може на сьогоднішній день бути і менше, може і більше, тому ну, і ці ціни на біомасу, вони теж міняються. Ну, така більш-менш середня ціна на жовтень 23-го року. Друга колонка – це теплотворна здатність цих палив, а третя колонка – це ми першу ділимо на другу.
І відповідно це буде вже вартість одиниці енергії в гривнях на гігаджоуль в різних видах палива. Ну, от 237 там це для природного газу для населення. Також тут представлено вугілля, мазут, електроенергія для населення. Ну, от так зразу така маленька вправа. Якщо ви будете опалювати, просто поставити калорифер на електроенергії для населення, то цей показник буде 733. Тобто це більше, ніж всі види, отут бачите, на газі. Тобто все-таки опалюватися газом буде дешевше, ніж електроенергію, навіть тою, яка для населення. А тою, яка по 6 гривень для комерційних споживачів, взагалі залутавана. Ну, також ми включили тут електроенергію для непобутових споживачів через тепловий насос з цим коефіцієнтом ефективності 2,7. Ну, це такий повітря-повітря, тепловий насос і така середня за сезон його ефективність 2,7, ну, це десь 600. Ну, теж видно, що, в принципі, газ поки що виграє у теплового насоса. І тут от представлені нижчі вже типові ціни біомаси, деревна тріска 2,5 тисячі гривень, гранула з деревини 9 тисяч гривень, гранула з вушпиння 7 тисяч. І солома тюкована чи стебла кукурудзи тюкована біля 2 тисяч гривень за тонну. Так само їх теплотворні здатності, вони суттєво менші, ніж у газу. І коли ми перше ділимо на друге, такий самий показник. Ну, ви бачите, що такі от дешеві види біомаси, типу деревної тріски, там, тюків соломи, вони можуть конкурувати, ну, в принципі, в одній ціні з газом для населення. Хоча цей газ вдвічі субсидований. От, а і досить рентабельні вони по відношенню до газу в бюджетній сфері і для газу в промисловості. Більш дорогі види біомасу, типу там гранули з деревини чи з лушпиння, ну, треба вже дивитися. В порівнянні з комерційним газом вони ще там конкурентні, особливо гранули з лушпиння. А по відношенню там з газу для населення, то вже ні, вони дорожчі. Ну, висновок такий, що всі види твердого біопалива конкурентні до природного газу для промисловості. Це те, що нас цікавить. Це типові вартості котелень на біомасі. Це ми, це члени нашої асоціації, котлозавод Крігер, котлозавод Волинькальвіс. Ми їх запитали такі поточні ціни, скільки обійдеться котельня під ключ з сучасним обладнанням. Ну, от вони далі такі дані: 10 мегаватт котельня це вже змонтовано під ключ з котельнею, з будівлею котельні. 50 мільйонів гривень, там 5 мегаватт, 28, ну і так далі. Тобто, це для орієнтиру, що це коштує коштів. Ну, таку там якусь середню котельню, типу 2 мегаватт, 2 мегаватта. Ну, бачите, 50% вологості, щоб вона спалювала, це значить рухома перештовхувальна решітка. Тільки ця конструкція дозволяє спалювати вологу біомасу, ну, це не дешево, 15 мільйонів гривень обійдеться. Є, правда, от тут бачите, 40% вологості, це конструкція з ретортою, яка трохи дешевша, ну, але вона має обмеження по вологості. Друге питання – це приклади успішні виробництва тепла, електроенергії з біомаси в Україні. Ну, такі базові просто картинки, інформація по кільком проєктам. Котельня 2,5 МВт на деревній трісці в Житомирі. Опалює вона там лікарню, психіатричну лікарню в Житомирі. Котел, власне, виробництва компанії Крігер в експлуатації з 2013 року, 10 років вже, власне, відпрацювала. Котельна оснащена мультициклоном, системою очищення внутрішніх поверхень котла від золи. Оці, от, бачите, такі пневмоприводи і там стисненим повітрям, власне, очищається відкладення на котлах, на жирових трубах котла. І система автоматичної подачі живе дно, це для складу, для подачі тріски з складу до котла. Ну, інвестиції вказані 5 мільйонів гривень, але я підозрюю, що це 5 мільйонів, які там 13-го року, це не нинішні гривні.
От проєкт прямо в Києві, котельня 0,9 МВт теплових на деревних гранулах в місті Київ. Це торгівельний центр Академ-Сіті, це біля метро Житомирська на Окружній Київській. От ми туди їздили навіть з екскурсії, бачили це своїми очима. Там два котла, з 18-го року працює цей об'єкт. Там два котла, велика Альвіс, от в сумі це 0,9 МВт, там, по-моєму, 200 і 700 кВт. Працюють на деревних гранулах, от так вони виглядають, люди задоволені. Ну, це об'єкт комерційний, тому, власне, ця пілета конкурує з газом для комерційних підприємств, ну і там економіка, в принципі, є. Котельня на Древній Трісці 2 МВт в місті Білопілля, це Сумська область. Ну, тут цікаво, що це іноземний інвестор, чеська компанія. Котли чеські ТТС і компанія тут словацька компанія Народна енергетична і чеська компанія RSG Investments. Вони уклали там договір з містом Білопілля, побудували цю котельню і передали її в оренду комунальному підприємству Теплосервіс Білопілля. І от воно експлуатує вже цю котельню. Досить свіжий проєкт 2021 року. Прямо перед війною запущення. Це така досить унікальна міні-електростанція, міні-ТЕЦ на Деревній Трісці, 0, ну, приблизно пів мегаватта електричних і 0,8 мегаватта теплових. В місті Чернігів працює за технологією термічної газифікації. Тобто в газифікаторі конвертується, переводиться тверда біомаса в горючий газ, а потім цей горючий газ поступає от в такі двигуни внутрішнього згорання, які працюють на цьому очищеному генераторному газі і виробляють електроенергію. І от там 7 таких двигунів по 70 кВт електричних кожен. Ну от 7 по 70, оце і буде ці там 0,49 МВт в сумі. Проєкт компанії ТОВ Clea Energy. Ну, бачите, його унікальність в тому, що це виробництво електроенергії з біомаси в малій потужності. Тобто, якщо би ви захотіли от в такій потужності там пів мегаватта виробити паровою турбіною, ну, практично там нема таких маленьких парових турбін, або вони будуть дуже неефективні. Тому, якщо ви хочете малої потужності виробництва електроенергії, то, власне, тільки оця опція і доступна – це газифікація, термічна і газопрашні двигуни. Двигуни, до речі, виробництва Німеччини. Кам'янець-Подільська ТЕЦ. Там 15 МВт теплових і 1,6 МВт електричних на Деревній Трісці. Значить, два котли біомасових. Це компанії Krieger, 10 МВт і 5 МВт. І 1,6 електричних – це модуль ORC, Organic Ranking Cycle, або органічний цикл Ranking. І там ще є два котла, 2 по 12 на газу, і ще там три когенераційні установки ORC, ну, але вони теж, по суті, на газу працюють, там 1,89 МВт. Проєкт взагалі з 15-го року, значить, будувався оця частина біомасова. В 17-18 роках була побудована, і вартість цієї біомасової частини 9,6 мільйонів доларів. Подільська, а, вибачаюсь, Поліська, Поліська ТЕС на Деревній Трісці, це місто Овруч Житомирської області на території колишнього заводу «Приладобудівник». От така електростанція побудована. Ну, це, в принципі, бувше використання обладнання, яке було завезено в Україну, побудовано. Ну, бачите, вартість тут відносно невелика – 10 мільйонів євро.
майже за 6 мегаватт електричних. Нове обладнання ви за таку суму не побудуєте. От. Створено 50 робочих місць і ще там до 300 робочих місць в сфері зготівлі та постачання деревної тріски. Турбіни там Siemens, котел не зрозуміло чий, але теж іноземний якийсь. 5 МВт електричних на деревній трісці в місті Переяслав. До речі, теж обладнання бувше в використанні. По-моєму, з Великобританії навіть його привезли. Там паровий котел Вартіла з такою рухомою, обертаючоюся колесниковою решіткою. І турбіна Трівені Індія. Ну, ціна дуже низька якась стоїть. Це дуже дешево за 5 МВт електричних. Ну, і от з 2018 року це змонтовано. І працює успішно, і там ну, були якісь поломки, але вони всі були оперативно виправлені, і електростанція успішно працює. Котельня на тюках Соломи, там два котла по 5 МВт в Дніпропетровській області біля Нікополя на птахофабриці Дніпровська. Чеські котли, до речі, TTS, ті самі, що ми бачили там в Сумській області на деревині, от тут вони на Соломі. З 2012 року теж вже 10 років відпрацювали це обладнання, люди задоволені, рекомендують іншим. У них свої поля там є, із власних полів, з радіуса 15 кілометрів, вони доставляють цю солому і туди ж потім розвозять золу. Котельня 1,6 тони пари на годину на підприємстві Шабо Одеської області. Це виробник вин. І у них є виноградна лоза. І от на цій подрібненій виноградній лозі вони виробляють пару. І ця пара використовується в технології і також для обігріву приміщень. От тут 1000-1500 тонн на рік виноградної лози. З радіусу там до 10 кілометрів вони звозять і використовують. До речі, теж котлозавод Крігер, це його котел. Також парова котельня, 4,5 тони пари на годину на лушпині соняшника. Котельня ТОВ Агротрейд 2000. Це в Білій Церкві Київської області. Ну, виробляють пару, і пара використовується для виробництва олії. Паливо, от 40 тонн на добу лушпиння вони спалюють. Це у них утворюється 40 тонн на добу лушпиння, і 50% вони спалюють в котлі, а ще 50% виробляють паливні гранули і продають на ринок. Ну і от бач, я просто різні типи котелень показую, щоб ви уявили, що в Україні є, в принципі, вже приклади практично всього, що можна побудувати. От котельня на гранулах з лушпиння соняшнику, 2 по 500 кВт, українські котли Волинь-Кальвіс, значить, експлуатує там от, компанія Rapid Engineering. Опалюють Дніпровський чи Дніпропетровський обласний військовий комісаріат міста Дніпро. 500-600 тонн на рік гранул з лушпиння соняшника спалюють. От з 2020 року працює ця котельня. І там дуже хороші, до речі, екологічні показники. Ми там робили заміри, там ну, відповідають повністю всім вимогам. Перспективи виробництва тепла електроенергії з біомаси в Україні. Ну, це наші оцінки, які ми робили десь в 20-му році перед війною. Робили таку дорожню карту розвитку біоенергетики в Україні до 50-го року. Ну, зразу скажу, що це чисто погляди нашої асоціації. Вони
ніде якби офіційно не затверджені, але коли до нас звертається уряд там чи депутати, дайте якісь ваші прогнози, перспективи, ми завжди користуємося власне цим документом, тому що він так вивірений, і ми продумали, прорахували все. Ну і коли такі звернення є, ми даємо. До речі, там подібні цифри попали також в енергетичну стратегію України до 30-го року. Ну і подібні цифри ми давали в енергетичну стратегію України там вже до 50-го року, але ми точно не знаємо, що там війшло. Стратегія, ну, поки що її нема в відкритому доступі. От. Але так, якщо подивитися на 20-й рік, ну, десь 200 мегаватт електричних в Україні було, ну, це і біогаз, і біомаса. От. І десь 8200 мегаватт теплових уже було, і в сумі це було. Ну, там, якщо в газі, там 4,3 мільярда кубів газу. Це, до речі, вже проінвестовано біля 2 мільярдів євро. Це було от таке обладнання, і це десь біля 17 тисяч робочих місць уже в Україні було. І ми, от, враховуючи потенціал, який в Україні є, потребу і так далі, ми, от, бачите, так, до 50-го року зробили наші прогнози, що десь в газі ми вийдемо на 20 мільярдів кубів заміщення от, біомасою. Потужностях це там понад 5 тисяч мегаватт електричних і там майже 50 тисяч мегаватт теплових. Це в грошах, це там десь в середньому 25 мільярдів євро в цей сектор треба вкласти, і в робочих місцях там 160 тисяч робочих місць. Тобто, от те, що в Україні зробити можливо, якщо у бізнесу буде зацікавленість в цьому типу проєктів, і бізнес буде інвестувати в такі проєкти. Ну, чисто графічно це отак виглядає. Десь 20-й рік це там біля 4 мільярдів кубів газу. Ну, тут, по-моєму, тут мільйони тонн нафтового еквіваленту. Да? Ну, це схожі речі. От. І на 50-й рік там понад 20. Кольора, значить, оце коричневе це деревина. От цікаво, що якщо подивитися, там десь, особливо там 18-й, 17-й рік, практично 90% всього, що в Україні, значить, з біоенергетики виробляла, це було з деревини. І от поступово цей колір жовтий це агробіомаса. Це вже солома, стебла там. От. І от якраз, якщо дивитися на 50-й рік, ну, висновок бачите, який, що деревини у нас не так багато. От тут фактично. Ну, якщо порівняти там з 15, ну, відсотків на 30 ми ще можемо наростити з деревини. Але все інше це вже буде не деревна біомаса, це агробіомаса, це там лушпиня, це енергетичні рослини, там біогаз, сільськогосподарські залишки на біогаз і там рідкі біопаливо. Ну, от такі погляди у нас в асоціації. І якщо дивитися по видам. Там тверда рідка біогаз, ну теж от ми тут розділили. Це коричнева тверда біомаса на тепло, жовта тверда на електроенергію, синя там біогаз і зелений біометан. От такі погляди. Ну і трошки рідких біопалив. Тепер те саме про біогазові біометанові технології. Якщо дивитися на сьогодні, ми оцінюємо, що в Україні 140 мегаватт електричної потужності працює вже на біогазі, з них 33 на звалищному біогазі. Кількість установок це вже 83, і з них 33 на біогазі звалище. І одна біометанова установка, так офіційно запущена, 3 мільйони кубів біометана на рік. Але у нас є хороші передумови, у нас є багато газових мереж, в сумі там 33 тисячі кілометрів газових мереж. Це значить, що практично в будь-якій точці ми можемо знайти трубу, до якої підключити наш біометановий завод. І також є до 300 заправних станцій для стисненого природного газу, але вони так само можуть заправляти стиснений біометан в автотранспорт. Елементи інфраструктури, які потрібні. Потужності, які в Україні є там по біогазу від 125 найменші кіловат до 26 мегаватт електричних найбільше.
практично всі типи сировини вже в Україні пробували використовувати і використовують. Ну і перший біометановий проект з'явився, і там вже другий практично побудований, чекає там можливості експорту, і він тут же запуститься. Це от список всіх біогазових проєктів в Україні. Ну, знову ж таки, я тут виділив жирним такі проєкти понад 5 МВт. Ну, от, зокрема, Оріль Лідер, це на курячому посліді в Дніпропетровській області. 26 МВт – це Теофіпільська енергетична компанія в Хмельницькій області. 12 МВт – Вінницька птахофабрика, це Вінницька область біля Лодижина. 14,7 – це сумарно, там в п'ятьох різних локаціях це розповсюджено, але сумарно це Городище Пустоварівська аграрна компанія, це агрохолдинг «Галсагро». У них там і в Чернігівській області, в різних районах, і в Київській області, в кількох районах, от в сумі 14,7 МВт електричних. Також 5,2 Юзефа Миколаївська біогазова станція, це Вінницька область на базі там цукрового заводу Юзефа Миколаївського. 5,5 Кіровоградська область, I&U Group, Капітанівський цукровий завод на Жомі цукрових буряків, 5,5 МВт. От 7,5 Черкаська область, Корсунь Еко Енерджі, на відходах підприємств АПК 7,5 МВт. Це на аграрній біомасі, і також от є ще на звалищному біогазі. Тут теж понад 2 МВт, ну таких три великих проекти. В Києві 2 МВт, причому це тільки частина полігона, покрита цією системою збору біогазу. Потенційно там може бути більше, але от збудовано на 2. В Запоріжжі 3,2 МВт і по побудованим самим великий проєкт збору біогазу 5 МВт в Одесі. В основному тут проєкти Clea Energy цим займається. Ну, також от є проєкти ще ЛНК. І кілька там окремих різних власних. Ну, чому ми вважаємо, що біометан це перспективно? Тому що він абсолютно готовий для закачування в газову мережу вже сьогодні, на відміну від водню, не потрібні інвестиції в модернізацію газових мереж, газового обладнання. На сьогодні це найдешевший з можливих відновлюваних газів, і біометанові заводи можуть генерувати, крім біометану, також дігестат, який може стати основним органічним добривом для відродження українських ґрунтів. Які переваги України саме для виробництва біометана? Україна має найбільшу площу сільськогосподарських угідь, відповідно, один з найкращих в світі потенціалів аграрної сировини для виробництва біометану. Україна може запропонувати найдешевшу сировину для виробництва біометану і конкурувати з іншими країнами на ринку біометану. Україна має розвинену систему газових мереж. Структура сільськогосподарських підприємств України сприятлива для виробництва біометану. Ми маємо досить велику частку крупних і середніх підприємств з високою концентрацією біомаси в одному місці. І ми розташовані поряд з Європейським Союзом, де зараз є преміальний ринок біометана, який дуже швидко розвивається. ЄС прийняв амбітні цілі з виробництва біометану 35 мільярдів кубів на рік в 30-му році, і Україна потенційно може забезпечити до 20% цієї потреби. Ну, це технічний слайд, але так, щоб уявляти, скільки ж із якої сировини можна виробити біометану. От тут цифри, значить, скільки там голів ВРХ нам треба, щоб виробити 1 мільйон кубів біометану на рік. 3600 голів ВРХ. Або 13500 голів свиней. Або 520 тисяч птиці. Або 250 гектарів силоса кукурудзи.
Або 1700 гектарів солому треба зібрати, або 1350 гектарів стебла кукурудзи, або 400 гектарів ці покривні культури, тобто для зимового жита пораховано. Ну і так далі. Тобто це такі орієнтири, скільки у вас, яке у вас підприємство, скільки у вас землі, які там відходи, ви можете так приблизно оцінити, скільки ви зможете виробити біометану. Найбільш цікаво виробляти біометан з видів сировини, які перераховані в додатку 9 директиви RED 2. Там для цих видів біометану дозволяється двократний залік енергії, і відповідно найвищі ціни тоді платять за біометан з таких видів сировини: це гній, солома, початки кукурудзи, вичавки, виноградні, винний осад, лушпиня, певні тваринні жири, покривні культури, водорості з фотобіореакторів. Ну і така загальна формулювання, що це біомасова фракція, яка не може бути використана для виробництва продуктів харчування або кормів. Тобто все, що не може бути використано для харчування або кормів, вважається, значить, відходом, і з нього тоді найбільш вигідно виробляти біометан. От, як приклад, от тут бачите, нема жому цукрового буряку в цьому додатку. Але тому що жом цукрового буряку можуть корови їсти там, да, в якості корму. Але от був у нас експерт з Чехії, він розказував про досвід Чехії, що в них така сама приблизна практика, як в Україні, багато цукрових заводів і досить мало тваринництва. І просто вони при аудиті такого біометанового заводу показали статистику, скільки тварин знаходиться там, ну, в радіусі якомусь доступному від цього біометанового заводу. І показали, що просто нема тих корів, які можуть з'їсти той жом, який утворюється на цукровому заводі. І їм зарахували тоді жом в якості от такої от по ті от формулюванню, що він не може бути використаний для виробництва там кормів, оскільки нема потреби в цих кормах. І відповідно цей жом пройшов по додатку 9, і вони отримали високу премію за біометан з жому. Це може бути дуже корисним для України, якщо, ну, але треба доводити от саме для того місця, де буде такий проєкт, що, ну, ви не можете використати жом в якості там кормів. В цілому ми оцінюємо потенціал виробництва біогазу, біометану в Україні в 21,8 мільярдів кубів біометана на рік. Ну, тут по компонентам, оце 0,9 це відходи тваринництва, всі види гноївки і посліду. 5,2 це пожнивні рештки, це солома, стебла кукурудзи. 0,7 це побічна продукція харчової промисловості, 0,5 органічна частина побутових відходів, 0,1 осадчих вод. 3,8 ми залишили все-таки трохи силосу з кукурудзи з 1 мільйона гектарів. Тут ясно, що це може бути менше, більше, там, в залежності від кон'юнктури ринку, скільки будуть платити за такі біометани. І оце дуже цікаво. Ми порахували, що якщо на 20% ріллі займатися покривними культурами, то це дає нам майже 10 мільярдів кубів біометану тільки від цих покривних культур. І 1 мільярд ми тут заклали все-таки на технологію термічної газифікації. Це в основному для деревини ця технологія. От те, що я показував, газифікатор в Чернігіві, переведення твердої біомаси в горючий газ, але в цьому випадку його ще доводять до якості природного газу і закачують газопровод. От теж вважається, що це скоро стане комерційною технологією. Розподілення цього потенціалу, воно таке нерівномірне по Україні. Більше всього центральні області, ну, лідер там Вінницька, за нею, по-моєму, Київська, потім Черкаська, Полтавська, Хмельницька, Дніпропетровська. Ці області, де найбільше розвинене сільське господарство, там, відповідно, і більше всього ресурсів для біометану. Також
Ми за підтримки іншого проєкту ЄБРР розробили таку онлайн-карту, де потенційно можна було би будувати біометанові заводи. Ну, ці зони, ви бачите, це вздовж наших магістральних газопроводів. Якщо ви ну, тут 15 кілометрів в обидва боки від магістральної труби. Тобто, якщо ви попадете, ви так потенційно можете підключатися до магістральних трубопроводів. А от тут такі маленькі всякі території, це зони, де є розподільна мережа, але досить такої великої потужності. Тобто, ну от, наприклад, тут місто Рівно, бачите, навколо нього така. Тобто там в місті Рівно є промисловість, і якщо ви от в цій зоні побудуєтесь, ви можете подати в розподільну мережу, і буде цей біометан спожити підприємствами промисловості. От є, на жаль, от є інші зони от такого типу, де нема цих квадратків. Це знає, там швидше за все є газ, але розподільна мережа дуже слабенька. Тобто, і ви будете мати проблему подачі біометана влітку в цю мережу. Тому що влітку, якщо нема промисловості на цій же газорозподільній мережі, то споживання буде дуже маленьке, і ви не зможете подати в трубу більше, ніж іде споживання. І відповідно у вас буде серйозне обмеження, принаймні в літній час. Тому це таке непросте питання, ще вибір місця будівництва біометанового заводу, але потенційно в Україні досить багато місць, де це можна зробити. Також на тій же карті, ну, посилання от тут внизу слайда, і там таке саме. Тут нанесені такі крупні джерела біомаси, це крупні аграрні підприємства, там ферми, свиноферми, птахоферми, цукрові заводи, спиртові заводи. Це там, де біомаса вже сконцентрована в великій кількості. Це теж перші кандидати для того, щоб будувати на їх основі такі біометанові заводи. Економіка біометанових заводів досить цікава. От пораховано для заводу 1000 кубів біометану на годину. Це значить десь понад 8,5 мільйонів кубів біометану в рік. Тут така міксована сировина, гноївка, солома, там і силос там теж. Значить, капекси на такий завод тут 16,2 мільйона євро. Це при підключенні до газорозподільної мережі і 17,4 при підключенні до газотранспортної мережі. Бачите, різниця фактично в компресорі, який треба значить, для підключення до газотранспортної мережі. Там до 55 атмосфер треба піднімати цей диск. В розподільну там достатньо до 8 там, чи до 12 максимум. Ну, біометан ми в цьому прикладі плануємо продавати по 900 євро за 1000 кубів, це включаючи премію. І тоді, відповідно, рентабельність такого проєкту там буде 28-25%, що досить цікаво для інвесторів такий проєкт. Законодавство в Україні в галузі біометана практично готове. Є базовий закон 21-го року, який визначає термін біометан, описує функціонування реєстру і системи видачі гарантій походження на біометан. В 23-му році був змінив закон про державну підтримку інвестиційних проєктів зі значними інвестиціями в Україні. І там для проєктів понад 12 мільйонів євро в галузь біоетанол, біогаз, біометан. Цілий ряд пільг дається, там звільнення від окремих податків зборів, звільнення від ввізного мита, там звільнення від ПДВ при ввезенні обладнання, переважне право користування земельною ділянкою. Ну і навіть якщо є бюджетні кошти, то певна компенсація витрат там на приєднання до газової мережі і до інженерних транспортних мереж. І також звільнення від втрат лісогосподарського виробництва. Ну, у нас буде буквально там
сьогодні ж, да, друга лекція, де, я думаю, Аня більш детально розкаже про законодавство українське. І також постанова Кабміна є про функціонування реєстру біометана в липні 22-го. І було кілька змін постанов нашого регулятора НКРКП. Ну, зокрема, от в червні 23-го були зміни в газові кодекси, які дозволили встановлювати ці реверсні компресори між розподільною мережою і транспортною мережою. Це вирішує проблему оцього літа, про яку я казав, що якщо розподільна мережа слабенька з малим споживанням, то ви туди просто не можете подати газ. А от якщо ви між розподільною мережею і транспортною поставити такий реверсний компресор, який буде перекидати газ в зворотньому боку з розподільної вже в сторону газотранспортної мережі, то тоді ви можете туди подати, ну, в принципі, будь-яку кількість біометану. Також цей слайд показуємо як перспективу взагалі напрямку біометану. Ну, нам подобається от ця концепція метанізації чи метанації. Метанації водню у біометан. Значить, це по цій реакції, яка тут внизу намальована, реакція Сабатьє. Тобто СО2 плюс водень при певних умовах утворюється метан і вода. І якщо ми, значить, будемо біля біометанових заводів, які виробляють, власне, біометан, там десь, ну, це CH4, і там вже є джерело CO2. Тобто ми, коли доводимо біогаз до біометана, ми відділяємо з нього CO2. Тобто у нас серйозне джерело CO2. Якщо ми там же, в цьому місці, будемо будувати електролізер, який буде виробляти водень, а водень буде вироблятися з електроенергії там сонця чи вітру, то наш біогенний CO2 плюс зелений водень нам буде давати додатковий метан. І по статусу він буде мати юридичний статус синтетичний відновлюваний метан. І ми його, ну, в досить великій кількості. От тут пораховано, що, ну, так, прив'язалися до 1 мільйона гектарів, і оцей силос, якби виробляємо, пускаємо в біометан, то з цього мільйона гектарів силоса у нас буде 3,8 мільярдів кубів біометану. А оцього синтетичного метану плюс ще 2,75. Тобто досить велика кількість його. І в сумі тоді це виходить вже там 6,5 мільярда. Ну, це буде фактично з силосу і от з цього водню, який отриманий з сонця і вітру. Чому ми вважаємо, що це перспективно? Тому що метан більш цікавий як носій енергії. Ну, тому що водень, він має дуже низьку щільність. Якщо просто порівняти щільність водню і щільність метану, ну, щільність водню там 8 разів менше. І теплотворна здатність, якщо взяти у водню в мегаджоулях на кубічний метр, тут 10, а тут 35. Тобто там в 3,3 рази у водню менша теплотворна здатність на кубічний метр. А при 60 атмосферах, це те, що в середині магістрального трубопроводу, тут цифри інші, а співвідношення ще гірше для водню. Тобто в 4,1 рази менше виходить теплотворна здатність водню, ніж метан. І відповідно, якщо нам треба передати там на 1000 кілометрів водень з України, скажімо, в Європу, то краще це робити не у вигляді водню, а у вигляді оцього синтетичного метану. Тому що з кубом метану ми передамо в 4 рази більше енергії, ніж з кубом водню. От ця концепція. І, відповідно, все обладнання, яке зараз працює на природному газі, там і газопроводи, і все газове обладнання, буде працювати на метані без всяких змін. А на водні це все треба модернізувати і витрачати великі гроші. Тому нам здається, ця концепція дуже перспективна. Зараз ми поки що будуємо перші біометанові заводи, але думаю, що десь там
в районі 30-го року ми вже побачимо от такі комбінації, коли поряд з біометановим заводом з'явиться електролізер і буде вироблятись також цей додатковий синтетичний метан. Також кілька слайдів про Дігістат. Ну, те, що я казав, що біометанові заводи виробляють не тільки біометан, а також і Дігістат, який є хорошим органічним добривом. І це добриво, ну, воно, по суті, замикає оцей ланцюг обміну поживних речовин. Значить, ми, скажімо, от біомаса, яка виросла на полі, якщо ми її пустили як сировину в біогазоустановку, ну, ми з нею якусь частину поживних речовин забрали сюди в біогаз, в біометановий завод. З нього виходить там біогаз чи біометан, але фактично всі поживні речовини переходять в от так званий дігістат. І цей дігістат з усіма поживними речовинами, які були взяті з поля, він же і повертається назад в поле. Тому ми, використовуючи біомасу, відходи біомаси з поля, ми, по суті, не будемо погіршувати родючість ґрунтів. Тобто ми все, що з поля взяли, все будемо повертати з цим дігістатом. І більш того, цей дігістат навіть краще працює як добриво, ніж там мінеральне добриво. Ну, це одна картинка, яка просто це ілюструє. Це в Англії там з 12 по 13 років робили експерименти там на 8 різних ділянках. Контрольною дозу вносили мінеральне добриво і різні види тут. Компост, дігістат, гній, там, рідка гноївка. Ну, тобто дігістат, він, ну, якби десь так в середньому, там, плюс 10% до мінеральних добрив ще дає. Тому це, по-перше, воно органічне добриво, по-друге, воно, ну, навіть краще, ніж неорганічне. Успішні приклади біогазових заводів в Україні, ну, от в тахівництві це найбільші два проекти. Це Орель Лідер 5,5, ну тут 5,7 написано мегаватт електричних. З 17-го року працює цей завод успішно. І це МХП компанія обидва. І Вінницька птахофабрика, значить, теж 12 мегаватт електричних працює. Так, тут ферментатори, значить, 12 по 8200 кубів, а тут 10 по 3500. Ну, тут інвестиції, ви бачите, 15 мільйонів євро, тут десь 25 мільйонів євро. Це фото цих установок, успішно працюють практично повністю на курячому посліді. На цукрових заводах компанія «Старта». Значить, вони не виробляють електрику, вони виробляють біогаз 150 тисяч кубів на добу і передають його як замінник природного газу на свіжий там завод, розташований поряд. І Теофіпільський цукровий завод, там тут показані дві черги, перша і друга, в сумі 15,6 мегаватт електричних, але там була ще потім і третя, і четверта, там уже зараз у них 26,1 мегаватт електричних. Тобто тут і жом, і солома, і силос, і свинячий гній, вони тут все використовують. В 17-му році перша черга, в 18-му друга черга. Інвестиції, оці перші дві черги, 40 мільйонів євро. Ну так, якщо ви 40 поділите на 15, ну десь там в районі 2,5 там, тисяч євро за кіловат електричний вид. Ну це така досить типова вартість для установок високої потужності. Даноша – це на свинофермі 1 мегаватт. До речі, отут, якщо подивитись інвестиції, 5,9 мільйонів євро, да? То практично вдвічі більше, ніж на попередньому слайді. Ну, тому що це менша потужність, і тут от ефект масштабу. Да? Чим більший масштаб, тим дешевіше виходить установка.
Екопрод, місто Волноваха, на жаль, захоплене це місто. Вони члени асоціації. Ну, на жаль, там невідома судьба цієї установки, але швидше за все там є руйнування. 1,5 мегаватт електричних, 5,4 мільйона євро вклали вони там. Проект ІБРР кредитував їх. От. І Теофіпільська енергетична компанія. Ну, це в сумі 26,1 мегаватт електричних. Так, ну це власне був такий слайд. І тепер біогазовий комплекс Діоніс Біогаз Енерджі, досить свіжий. Там у 2021 році 1,5 мегаватт електричних було запущено як перша черга, але в сумі там планується 4,5 мегаватта. Житомирська область, значить, сировина барда з полів фільтрації, 200 тонн на добу жовтцукрових буряків, курячий послід, солому. А в подальшому вони навіть планують переробляти відходи паперового виробництва. І от Юзефа Миколаївська біогазова компанія, вона тут двома чергами будувалася, ну от в сумі вже перша і друга. Отак вона виглядає, 5,2 мегаватта електричних. І, до речі, вони вже не тільки електрику виробляють, вони вже побудували там аміновий скрубер і готуються до виробництва біометану. Значить, сировина там жом, хвостики цукрового буряку, курячий послід, яблучний жом, солом. Ну, от інвестиції 11 мільйонів доларів без станції збагачення біогазу. Ну, тобто 5,2 мегавати на 11 мільйонів, трохи більше там 2 мільйонів, ну, чи 2 тисяч доларів на кіловат електричний. Досить дешево вийшло у них, досить дешево. І це перший офіційний біометановий завод в Україні, запущений компанією Галсагро в Чернігівській області на базі існуючого біогазового комплексу. Там біогазовий комплекс виробляв 6,9 МВт електричних в сумі, і фактично 1,3 МВт було конвертовано в виробництво біометана, і це виробляється там тепер 3 мільйони кубів біометана на рік, ну, з подачею в розподільну мережу. Збагачення мембранна технологія, там гноївка, жом, цукрового буряку, кукурудзяний силос, це як сировина. І от фактично другий біометановий завод, він уже готовий, але офіційно не запущений ще в експлуатацію. Так, вибачаюсь. Це 3 мільйони кубів біометану на рік, компанія Вітагра в Хмельницькій області. На гною свиней, гній ВРХ, солома, силос. Ну, от бачите, інвестиції 7,6 мільйона євро. Така досить типова цифра для цієї потужності. Вони, бачите, по фотках готова установка. Вони чекають відкриття експорту. Як тільки експорт буде дозволений, вони фактично запускаються і починають експортувати. Тобто немає економічного сенсу запускатися без відкриття експорту. Ну і перспективи розвитку біогазових, біометанових технологій в Україні. Знову ж таки, сценарій нашої асоціації біоенергетичної. Ну, ми думаємо, що в Україні до 30-го року реально виробити перший мільярд кубів біометану. Ну, приблизно 50 внутрішнє споживання, 50 на експорт. І до 50-го року десь вийти на 20 мільярдів кубів біометана, ну також там 50% внутрішнє споживання, 50% експорт. Ну і якщо так в цифрах це подивитися, оце ці виробництво біометану, от ми до 50-го року до 20 мільярдів кубів бачимо виробництво в Україні. 10 експорт, 10 внутрішнє. Для цього нам потрібно десь 4 тисячі біометанових заводів. По 5 мільйонів кубів біометана на рік кожен. 4 тисячі. Не так багато. І, до речі, от цей Теофіпіль.
енергетична компанія, да, яку я показував, 26 МВт електрична, вони також зараз конвертують її в біометан. Вже поставили технологію збагачення біогазу, також мембранна, і зараз підключаються до газотранспортної мережі. І у них ще не встановлений компресор, вже прокладено газопровід, і вони там замовили компресор, значить чекають компресор, і тільки він буде, і як тільки буде дозволений експорт, вони це все запускають, то там буде понад 50 мільйонів кубів біометана на рік. Кажу, середньо 5, але от будуть випадки, коли буде і 50 мільйонів кубів біометана на рік. Необхідні інвестиції, тоді, бачите, десь 40 у нас вийшло мільярдів євро на ці всі установки треба. І вони дадуть скорочення парникових газів в районі 50 мільйонів тонн на рік і створять 250 тисяч нових робочих місць. Оце майбутнє сектора біогазу і біометану в Україні, на нашу думку. Ну і ще кілька таких ідей для того, щоб подумати. От все-таки Україна аграрна держава. Основні наші експортні продукти – це зерно, пшениці, кукурудзи. От якщо подивитися, як змінювалися ціни на зерно, там, нехай там, за останні там, 3 там, роки, ну, середня ціна там була десь там $200 за тонну, вона піднялася там, ну, в максимумі на $300 за тонну. Це значить в півтора рази. А от з газом відбулася зовсім інша картина. Отут в мінімумі газ коштував, ну, от в цих одиницях це 10, десь він коштував 10 євро за мегаватт-годину. В пікі от тут він взагалі коштував за 300. От, ну, це оцей період війни, тут такі коливання дуже серйозні. От на той момент, коли я графік будував, він був 47. Ну, тобто майже в 5 разів. Тобто зерно піднялося в півтори рази, а газ піднявся як мінімум в 5 разів, а може ж в певні періоди значно більше. То питання, що вигідніше вирощувати на землі? Зерно? І вирощувати те, з чого можна зробити от такий дорогий газ. Тобто це і такий висновок, ну, чисто візуальний, що вирощувати енергію стає не менш вигідним, ніж вирощувати продукти харчування. І кілька прикладів до цього. Якщо ми візьмемо там середню врожайність по кукурузі, ну, хай 6 тонн з гектара. Ціна продажу там от нинішня десь там 160 євро за тонну тут всередині України. Тобто на гектар, перше множимо на друге, десь там 960 євро на гектар дохід ви можете отримати через кукурудзу. Приблизно те саме через пшеницю, трохи менша врожайність, ну десь там є 90 євро за гектар дохід можна отримати. Якщо ви будете просто силос вирощувати, 40 тонн з гектара врожайність, по 35 євро продавати виробникам там біогазу, біометану. Вже дохід 1400. Вже цікавіше, ніж там зерно. Причому по зерну ви ж знаєте, які проблеми зараз з експортом. Практично там ми не можемо вивезти ті урожаї, які там ми вирощуємо. А силос вивозити не треба, це переводимо його в електроенергію чи в біометан. А якщо ми тепер з цього силосу, скажімо, виробимо біометан, і цей біометан будемо продавати у вигляді газу, то вже там дохід ще більше – 3200. А якщо на цьому гектарі ми виростимо якісь енергетичні рослини, типу верба, міскантус, з урожайністю 20 тонн з гектара, і будемо продавати їх хоча б по 60 євро за тонну, що абсолютно реально, то це теж уже 1200. Тобто оці от речі, права колонка, це енергетичне використання землі, а це традиційне сільськогосподарське. І я просто до того, що подумайте, тут не так погано вирощувати енергію, цікавіше навіть по грошах, ніж вирощувати традиційні продукти харчування. А землі в Україні багато, і ми можемо без конкуренції з продуктами харчування і те вирощувати. Так. Ну, переваги вирощування енергетичних культур там роздивитись, просто я вже дивлюсь, я трошки не вписуюсь по часу. От, ну, їх багато переваг, тут і
енергія і відродження родючості ґрунтів, і там скорочення парникових газів, і зміщення імпорту. От. І є успішні приклади по енергетичним рослинам. Це компанія Salix Energy найбільша, у них 1700 гектарів. І трошки от компанія Укртепло біля тої електростанції в Овручі. Небагато, але там щось теж там, типу 14 чи там щось гектарів. У них вже є плантації біля Овруча. От. І на підтвердження того, що це реально, ну от статистика Німеччини. У них от скільки земель вони використовують під енергетичні рослини? От під ріпак, який йде потім на біодизель, 560 тисяч гектар, біоетанол 246, під силос кукурудзи на біогаз 1 300 000, ну і трохи під тверді біопала. 2,1 мільйона гектарів, 2,1 з 16,7, які у них взагалі є сільськогосподарських земель, 13%. Земель в Німеччині використовується для енергетичних рослин. Тому, ну, от, а ми значно менше. Значно. Тому от я вважаю, що це теж для України цікавий напрямок. І це останній слайд. Просто потім, коли ви отримаєте презентацію, рекомендую подивитися ці відео. Це про успішні проекти використання агробіомаси в Україні. Тут цікаві відео, ми їх готували. Дякую за увагу. От я на цьому тоді презентацію завершую. От і готовий відповісти на ваші питання, якщо вони є. Так, я відкриваю тоді секцію. Так, як підключити біометановий завод 1000 кубів на годину в газову мережу, якщо розбір газу на тому газовому кущі облгазу становить максимально взимку 700 кубів, а влітку вночі взагалі 10. Да, це те питання, яке я вам і пробував описати, що якщо ви поряд з магістральною мережею, там обмежень взагалі нема. Там ви можете подати будь-який об'єм туди біометана. Оператор ГТС тільки радий буде, тому що вони не догружені. Більш того, контракт з Росією там скоро буде зупинений. Ну, до кінця 2024 року він буде. І далі взагалі не зрозуміло, що транспортувати по газотранспортній мережі. Тому вони тільки раді будуть. А з розподільною мережею там складніше. Там, якщо на вашому ж газовому кущі є промисловість, то, як правило, вона і влітку бере газ, і тоді вам повезло, ви там можете свій газ подати. Якщо немає цього, от такий випадок, як ви написали, то вирішить проблему може фактично тільки реверсний компресор. Вам треба оцей кущ, до якого ви підключаєтесь, він же десь з'єднується з магістральною трубою. От в тому місці, де цей кущ з'єднується з магістральною трубою, треба ставити реверсний компресор. Ну, ви кажете вам там далі, що не хочуть і чути. Хай відкриють газовий кодекс. Ці зміни були в 2023 році. В цьому році були зміни. Регулятор вніс. Це дозволяється. Більш того, це якби регулятор це підтримує. Це правильна ідеологія. Тому, якщо там хтось з місцевих облгазів це не хоче робити, ну, по-перше, ви ж знаєте, що зараз облгази міняють власників. У нас 70% облгазів були там приватні, і це компанія РГК, регіональна газова компанія. Зараз практично всі вони вже передані Нафтогазу і перейшли в державну власність. Тому, можливо, з новим власником буде трошки простіше. Новий власник обіцяв повну підтримку біометану, сам хоче навіть займатися виробництвом біометану, там зберіганням, торгівлею. Ну, тобто, я думаю, що він більш лояльно буде відноситися. Обіцяли навіть створити єдине вікно по підключенню таких біометанових заводів. Тому це звертайтесь до них. Але технічно це вихід реверсний компресор. Так, яким чином підключити біометановий завод до ГТС України 10 кілометрів до компресорної станції? Приклади проклади ці 10 кілометрів газопровід високого тиску з усіма витікаючими наслідками. А навіщо вам 10 кілометрів високого тиску прокладати? Ви прокладіть низького тиску,
А компресор поставити там перед входом в магістральний трубопровід. Навіщо вам тримати під високим тиском всі ці 10 кілометрів? Ніякого сенсу нема. Тобто робите, це от випадок зараз Теофіпіль. Теофіпіль перший, хто підключається до магістрального трубопроводу, у них 4 кілометри десь. Вони вже газопровід побудували. От, і, власне, чекають там компресор, і вже безпосередньо там перед врізкою в газотранспортну мережу вони будуть ставити ці компресори. Ви тут написали 10 кілометрів до компресорної станції, а навіщо вам до компресорної станції? Вам не обов'язково до компресорної станції підключатися. Ви можете до любої точки газотранспортної системи підключитися. У вас все одно свій компресор буде. Той компресор, який на газотранспортній системі, ви його ніяк не використаєте. У нього тиск на вході умовно там 52 атмосфери, а на виході 55. Він просто піднімає тиск для того, щоб там частину газопроводу тиск передавити. Тому він вам ні до чого. Вам не треба до компресорної станції саме приєднуватись. Ви знайдіть найближчу точку магістрального проводу і до неї підключайтеся. До речі, по цим питанням, значить, це треба звертатися до оператора ГТС. Є така державна компанія, оператор ГТС, який відповідає за експлуатацію газотранспортної мережі. У них є там відповідний відділ. Вони теж дуже лояльно відносяться до цих нових речей, до біометану. Всіяко пробують допомогти, тобто вони швидко відповідають. Є у них там процедура на сайті, і як там треба, процедура підключення. Ну, треба її виконати. Так. Так, у якому році плюс-мінус буде відкритий дозволений експорт біометану? Ну, от чекаємо. Думали, що в цьому. Думали, що до кінця цього року буде відкритий експорт. До речі, експорт LNG, він дозволений. Якщо у вас дійсно LNG, нема заборони на експорт LNG. Ви можете зараз вивозити LNG. Проблема є з трубопровідним біометаном. По ньому є проєкт закону, який зараз проголосований профільним комітетом і чекає першого читання. Ну, але вже від того, як він був проголосований профільним комітетом, уже там місяця два пройшло. Чомусь його не виносять на перше читання, не знаю деталей. Так, тут ми відповіли. Ще одне питання. Дякую за презентацію. Чи ви розраховували вартість синтетичного метану? Біогаз дорожче природного газу, водень в рази дорожче, ціна буде космічною, причому сумарна потужність сонце, вітер навряд. Ну, так от, щоб прямо розраховували, ні, поки не розраховували, але от навіть з тої формули там видно, що якщо ми хочемо отримати куб такого синтетичного біометану, то нам треба 4 куба водню. От, власне, це основне буде джерело витрат. Тобто нам треба дешевий водень. СО2 у нас безкоштовний на біометановому заводі. Тобто другий компонент, який нам треба, він безкоштовний. Реактори ці, вони відносно недорогі, де ми проведемо з'єднання. А от дорогий буде водень. І тобто це все стає економічно рентабельним, коли буде дешевий водень. Коли він буде дешевий, ну різні оцінки там. Зараз ви знаєте, він коштує там 5-6 доларів за кілограм. А є оцінки, що він буде коштувати 1 долар за кілограм. І от, мабуть, коли це станеться, от тоді ми будемо вже виробляти синтетичний метан. Нас тримає воду. Так, і що ще у нас? Так, треба більше часу залишити на відповіді. Ну, давайте, я готовий відповідати. Поки що питання всі, які були, я відповів. Але якщо ви надумаєте, ну ми в другій частині можемо продовжити питання. Можете, хто там захоче, давайте в другій частині я також готовий відповідати, крім Ані. Колеги, на цьому ми вичерпали нашу програму і фактично і час вичерпали. Ні, ще можемо. Да, ще у нас є 10 хвилин. Якщо хочете, є питання, давайте ще 10 хвилин ми можемо відповісти. От.
Ну, не бачу питань. Давайте тоді ми перервемося. Значить, час без 10:04. Давайте тоді в 16:05. В 16:05 повертаємося і слухаємо другу лекцію. І тоді потім там у нас залишиться ще час на питання, які ми з задоволенням відповімо. Ну, от одне питання є, давайте. До речі, як ГТС буде приймати з ГРМ одерзований газ, чи вже неважливо з огляду на обсяги? Да, є таке питання, воно не дуже врегульовано в цьому газовому кодексі зараз, але от ви тут же залежить від конкретних умов. Тобто, якщо ви, власне, залежить від того співвідношення того газу, який буде споживатися розподільною мережею, з тим газом, який буде перекачуватися в сторону ГТС. Ну, тобто, якщо там споживання дуже маленьке, ну тому то я думаю, що взагалі там мінімум буде одерації, і або окрему одерацію будуть ставити на той на після розділення. Скажімо, все одно цей газ буде розділятися. Частина піде в газотранспорту, частина піде споживачу. От в тому місці, який йде споживачу, можливо, окремо потрібно буде ставити одерацію для споживача розподільної мережі. Я не такий великий експерт в цьому, але думаю, що це вирішується. Цікавий технічний контроль біометану згідно українського та європейського законодавства. Технічний контроль. Ну, все виписано в газовому кодексі, які величини мають контролюватися, як часто там. Ну, до речі, от в газовому кодексі там одна з вимог, що потрібен оцей онлайн газоаналізатор, але для потужності понад 3000 кубів біометана на годину. Тобто це досить потужні установки. Для потужних установок однозначно потрібен онлайн газохроматограф. І він там передає тоді дані по метану, там СО2, там по всім компонентам, там вони записуються. По-моєму, раз в 5 хвилин там, чи раз в 10 хвилин він має включатися і робити замір. А менше не врегульовано, ну, скажімо так, не вимагається оцей онлайн газоаналізатор. Але от той закон про відкриття експорту біометану, то там якраз хочуть вписати норму, що онлайн газоаналізатори обов'язкові для всіх потужностей, прямо на рівні закону. Тоді потім кодекс підкоригують. І тоді навіть на маленьких установках вам все одно прийдеться ставити оцей онлайн газоаналізатор. Ну, це саме така дорога частина. Все інше там відносно просто і дешево. Так, колеги, ну давайте, як домовилися, в принципі, в 16:05 ми тоді збираємося після перерви і продовжуємо з другою лекцією. Аня, можеш тоді запускати другу лекцію, ну, картинку, і приходити в 16. Добре. Шановні колеги, запрошую всіх на продовження нашої роботи сьогодні. У нас друга лекція по основам українського законодавства у сфері біоенергетики зробить Анна Пастух, кандидат юридичних наук. Вона юрист науково-технічного центру біомаси, також юрист біоенергетичної асоціації України і секретар правління біоенергетичної асоціації України. І вона безпосередньо приймала участь в підготовці багатьох проєктів законів, в їх обговоренні, в внесенні якихось наших пропозицій від асоціації. Тому я думаю, якраз ця тематика, ну, вона одна з найкращих, хто може її висвітлити, тому що вона брала участь на всіх етапах підготовки цього. Будь ласка, Аня, тобі слово. Так, дякую, дякую за представлення. Сьогодні хочу поговорити з вами в цій лекції про основи українського законодавства у сфері біоенергетики.
І зміст цієї лекції буде складатися з 5 основних питань. Перше – це огляд законодавства, що регулює виробництво і використання біогазу і біометану в Україні. Далі будемо говорити про регулювання для твердого біопалива, потім регулювання виробництва і використання рідкого біопалива, тобто якби розділимо по видам біопалива. Далі трішки про законодавство і законопроекти, які поширюються на всі види біопалива, і наостанок про основні бар'єри, які перешкоджають розвитку біоенергетики в Україні, і наші пропозиції, що можна зробити для того, щоб їх уникнути, цих бар'єрів. Ну, в якості вступу хотіла б зазначити про такий один документ, який, на мою думку, дає надію на майбутнє, на позитив. Це розроблений план заходів з після воєнного відновлення та розвитку України. Він був розроблений у минулому році, в 22-му, і становить собою такий ґрунтовний документ по різних сферах, де передбачається широкий перелік заходів з після воєнного відновлення і розвитку України. Також там визначені пропозиції щодо пріоритетних реформ у різних сферах і перелік нормативно-правових актів, які необхідні для ефективної роботи і відновлення України у воєнний і післявоєнний періоди. Цей документ також містить сектор енергетики. Він був розроблений робочою групою під назвою «Енергетична безпека». І цікаво, що до цього сектору, до цієї матеріали цієї робочої групи включено також і проекти, які спрямовані на розвиток виробництва біопалива. Уточнено біоетанолу, біодизелю, біометану, біомаси із сільськогосподарської продукції, залишків та відходів, що, в принципі, відповідає тим позиції Біоенергетичної асоціації, що дійсно сільськогосподарська продукція, залишки відходи буде становити основу біоенергетичного потенціалу України до 50-го року. І також серед ключових можливостей для розвитку відбудови енергетичної галузі України щодо сфери біоенергетики зазначено, що значний потенціал становить заміщення природного газу сталою біоенергетикою, додаткові можливості збалансування енергомереж у випадку використання когенераційних установок на сталій біоенергетиці, і також збільшення використання біопалива на транспорті. Це говорить про те, що і в воєнний час, і післявоєнний період актуальність розвитку законодавства у сфері енергетики залишається і буде зростати. Ну, отже, перейдемо до першого питання стосовно огляду законодавства, що регулює виробництво та використання біогазу і біометану в Україні. Ми вже сьогодні трохи говорили про це, але я, можливо, трішки повторюсь. Почну з того, що основу законодавства, що регулює виробництво та використання всіх видів біопалива в Україні, становить Закон України про альтернативні види палива. Він містить основні визначення у цього сектору біоенергетики, ну і також окреме регулювання для використання і виробництва цих видів палива. Перш за все, якби базовим поняттям це є, що таке взагалі біологічні види палива, біопалива. Під ними розуміється тверде, рідке та газове паливо, що виготовлене з біомаси і яке може використовуватись як паливо або компонент інших видів палива. І тут же відразу дається визначення біогазу. Це газ, отриманий з біомаси, що використовується як паливо. І також недавно, у 2021 році, внесено поняття і біометану. Біометан – це біогаз, що за своїми фізико-хімічними характеристиками відповідає вимогам нормативно-правових актів до природного газу для подачі до газотранспортної або газорозподільної системи або для використання як моторного палива. А цей план заходів, про яких я згадувала, він також передбачає завдання розвивати виробництво біометану в Україні. Протягом 23-25 років йде мова про нарощування виробництва біометану до 1 мільярда метрів кубічних на рік та приєднання установок до ГРС та ГТС, що, в принципі, ми сьогодні бачимо.
І також протягом 26-32 років виробництво біометану до 2 мільярдів кубічних метрів на рік. Але тут треба сказати, що це лише проєкт, цей план не затверджений. Але з іншого боку, чому цікаво побачити ці цифри, це взагалі якби одні з таких перших цифр, які бачимо в законодавстві, в проєкті законодавства стосовно біометану. Далі. У 21-му році, як я сказала, було прийнято закон України про внесення змін до деяких законів України щодо розвитку виробництва біометану. І саме цей закон би поклав якби основу для розвитку біометану в Україні, тому що він визначив основні засади для виробництва біометану, також порядок створення реєстру біометану і процедури надання гарантій походження біометану. Хочу трішки поговорити про реєстр біометану, що це таке. Значить, у законі дається визначення, що реєстр біометану – це електронна система, яка призначена для реєстрації поданого до ГТС або ГРС або відібраного з них обсягу біометану і також для формування гарантій походження біометану. Відповідно до закону, цей реєстр ведеться Держенергоефективності. Однак на сьогодні він працює неповноцінно, і ми знаємо, що зараз допомагає німецьке енергетичне агентство ДЕНА у розробці саме IT-системи для роботи цього реєстру біометану, тому що очікується, що він буде саме в електронному вигляді вестися. І ми очікуємо початок роботи цього реєстру, ну, мабуть, вже в наступному році. І так як при розробці цього реєстру використовувались документи і якби основи ведення реєстрів європейських країн, то тут хочу навести також якби основну ідею і основний принцип дії взагалі реєстрів в європейських, на прикладі тут німецького, і якби основна ідея перенесена і в український реєстр біометану. Жовтим кольором на цьому рисунку виділено якби сферу дії, сферу, яку охоплює цей реєстр біометану. А поза це те, що відбувається якби поза цим реєстром. Отже, виробник біометану, він при подачі біометану до мережі відповідно вносить до реєстру інформацію про обсяг цього біометану, який він подав до мережі. І також іншу інформацію, яка вимагається реєстром. Тобто зараз це в нас затверджено постановою Кабінету Міністрів, і там міститься перелік цієї інформації, яку повинен нести виробник до реєстру біометану. Там входить вид сировини, з якого вироблено біометану, і інші види інформації. Тобто першим якби суб'єктом, який має обліковий запис в реєстрі – це є виробник. Далі обліковий запис в реєстрі також може мати і аудитор. Аудитор він перевіряє на початковій стадії, тобто тоді, коли об'єкт виробництва біометану вводиться в експлуатацію, він перевіряє, чи взагалі відповідає цей об'єкт вимогам щодо виробництва біометану, чи є там технологія виробництва біометану і чи дійсно все дотримано, що необхідно для виробництва біометану. Аудитор також може мати в реєстрі біометану свій обліковий запис, і відповідно він підтверджує, що все відповідає вимогам. Також аудитор може перевіряти і от місячні обсяги виробництва біометану, які були внесені виробником. І таким тоді він в цьому реєстрі вносить відмітку про те, що певні місячні обсяги виробництва біометану були перевірені. Але тут треба звернути увагу, що в нашій чинній зараз постанові трішки якби змазано саме поняття аудитора і його функції, тому що йде ще мова про другого виду аудиторів. Це ті аудитори, які перевіряють відповідність біометану критеріям сталості. От, на мою думку, зараз це не чітко відображено в постанові Кабміну. Але, наскільки мені відомо, вона буде змінюватись, і, скоріш за все, ці функції будуть вже остаточно розділені між аудитором, який на початкових етапах здійснює
перевірку об'єкта виробництва біометану, і між аудиторами, які вже здійснюють перевірку відповідності критеріям сталості. Про це там теж пізніше скажу. Також наступними суб'єктами, які можуть отримувати облікові записи в реєстрі біометану, є покупці або трейдери. Тобто вони можуть купувати відповідні обсяги біометану, і тоді гарантія походження біометану, яка була видана виробнику, вона передається до їм. І також обсяги біометану, тобто ця гарантія походження біометану може бути розділена. Тому і тут показано на рисунку, що з однієї гарантії походження може створюватися дві і більше. І вже коли відповідний обсяг біометану він споживається споживачем на транспорті, при виробництві електричної чи теплової енергії, такий споживач біометану вже отримує сертифікат походження біометану, тобто гарантія при споживанні перетворюється на сертифікат походження біометану. Це якби основна ідея роботи реєстру біометану. Ну, зараз, так як я сказала, у зв'язку з опрацюванням з німецьким енергетичним агентством, відповідно, можливі певні уточнення, певні зміни до постанови, яка регулює порядок ведення реєстру біометану в Україні. Це оця постанова Кабінету міністрів номер 823 від 22 липня 2022 року. Ця постанова містить визначення, що ж є гарантією походження біометану. Гарантія походження біометану – це документ, який сформований за допомогою реєстру біометану, який підтверджує, що біометан вироблений з біомаси – це перше його завдання. І друге – містить інформацію, перелік якої визначений цією постановою. І тут я навожу на слайді, яку ж інформацію все-таки повинна містити гарантія походження біометану. Вона містить найменування країни походження біометану, потім унікальний ідентифікаційний номер гарантії походження біометану, далі дата формування і дата закінчення строку дії гарантії походження біометану. Як правило, це один рік саме строк дії гарантії. Далі номер облікового запису виробника біометану в реєстрі для того, щоб чітко було видно, хто саме виробив відповідну кількість біометану, його повне або скорочене найменування. Далі місце знаходження об'єкта виробництва біометану, тому що для кожного об'єкта передбачено окремий обліковий запис в реєстрі, і включаючи його коди на ринку природного газу. Далі газовий місяць, протягом якого здійснювалась подача біометану, тому що, як я казала, кожного місяця відповідний обсяг повинен обліковуватись в реєстрі. Сумарний обсяг енергії, поданого до ГТС або ГРС в мегаватт-годинах, назва сировини, з якої вироблено біометан. Так, і дані про наявність або відсутність домішок щодо утилізації і відмітка про проведення аудиту місячного обсягу біометану, так як я казала, що в принципі зараз за чинною постановою може бути аудит і місячного обсягу біометану. Наступний слайд стосується змін до кодексів ГТС та ГРС. Сьогодні вже теж задавали питання, говорили трішки про це. Значить, у минулому році, ще у серпні 2022 року, було прийнято постанову НКРКП про внесення змін до кодексу газотранспортної системи та кодексу газорозподільних систем. Цією постановою змінено вимоги до вмісту кисню при подачі природного газу до мереж. Зокрема, зараз вимоги до мольної частки кисню у природному газі становить не більше 0,2%. Раніше становило 0,2%. Тобто вони, якби, ці вимоги знижені. І при подачі до ГРС на рівні не більше 1%. Це, якби, прибрало такий теж бар'єр щодо подачі біометану до газових мереж. У червні цього року
було прийнято ще зміни до постанов НКРКП, які так і мали назву щодо сприяння розвитку виробництва біометану. Цими змінами передбачена можливість приєднання об'єктів виробництва біометану для здійснення подачі до газотранспортної системи, але через господільну систему. Те, про що говорили, це йде мова про реверсні компресорні станції. Там дається визначення, що є реверсною компресорною станцією. Це установка, яка є об'єктом газотранспортної системи і використовується для підготовки, комбінування та передачі природного газу і біометану з газорозподільної системи до газотранспортної. Тут також трішки деталі щодо цієї постанови. Для того, щоб здійснити таке підключення, виробник біометану повинен звернутися до оператора ГТС. Так, і після цього надаються технічні умови на приєднання до ГТС. Але необхідно також письмовий висновок оператора газорозподільничої системи про відсутність або недостатність вільної потужності для забезпечення принаймні в одну добу протягом календарного року приймання біометану до ГРС від об'єкта виробництва біометану. І далі технічні умови, там в цій постанові вказано, що повинні ці технічні умови передбачати заходи з проектування будівництва, введення експлуатації такої реверсної компресорної станції, облаштування комерційного вузла обліку і облаштування автоматичними потоковими приладами визначення фізико-хімічних показників природного газу. Теж про це говорили сьогодні. Якщо велика установка більше 3000 кубометрів на годину вимагається ці прилади, якщо менше, то встановлюються прилади відбору проб для визначення фізико-хімічних показників. Трішки детальніше про експорт біометану. Ви теж чули сьогодні, що на сьогодні можливість експорту саме через газотранспортну систему поки що неможлива, поки що закрита. Але у червні цього року було прийнято закон про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи України, і він якби дає завдання, цей закон Міністерству фінансів протягом 3 місяців забезпечити внесення змін до своїх нормативно-правових актів щодо внесення біометану до переліку тих товарів, щодо яких здійснюється митне оформлення, тому що яка основна причина на сьогодні біометану немає в списку тих товарів, щодо яких може здійснюватись митне оформлення, тому якби цей експорт заблоковано. І також цим законом вперше відбулася згадка про реєстрацію скрапленого та стисленого біометану у реєстрі біометану і можливість видачі для них гарантій походження. Але поки що ця норма міститься лише в законі, про який я сказала, а у постанові про реєстр таких уточнень не внесено. І тому ще стосовно цього теж будуть вносити зміни до постанови щодо реєстру біометану. І другий законопроект це законопроект номер 9456 в липні цього року був зареєстрований. Він стосується безпосередньо митного контролю і митного оформлення для біометану. Пропонується його зробити аналогічним як для природного газу. Під час обговорення цього законопроекту йде мова про те, що для експорту біометану будуть необхідні такі якби, основні документи: це гарантія походження біометану. Після того, як реєстр буде запущено повноцінно, тому що для чого це потрібно? Для того, щоб гарантувати, що дійсно відбувається експорт саме біометану, а не природного газу, наприклад, під виглядом біометану. І другий документ це забезпечення відповідності біометану критеріям сталості або сертифікат сталості, який отримується згідно вимог європейської директиви. Отримати такий сертифікат можливо за результатом проведення незалежного аудиту. Це той інший аудит, про який я згадувала на початку. І також необхідно зміни до двох наказів Міністерства фінансів для того, щоб розблокувати експорт біометану.
Коли ж цей експорт буде розблоковано, теж для того, щоб експортувати біометан з України, необхідно пройти таку цілу процедуру, укласти договір транспортування газу з оператором ГТС, для того, щоб таке транспортування взагалі відбулося. Потім укласти зовнішньоекономічний договір із покупцем, ну і виконати обов'язки, подати митну декларацію. І подати також податкову накладну. І в деяких випадках може йти мова про звітність щодо продажу. Наступні слайди вже йде мова про регулювання використання біогазу. І не треба якби забувати, що крім можливості виробництва біометану, в нас ще залишається регулювання для використання біогазу. Зокрема, йде мова про закон України про альтернативні джерела енергії, де йде мова про можливість отримання зеленого тарифу для виробників електричної енергії, виробленої з біогазу. Зелений тариф можуть отримати суб'єкти господарювання, які виробляють електричну енергію з таких видів біогазу. Це біогаз, утворений з біомаси в результаті біологічного розкладу, а також біогаз, отриманий шляхом примусової газифікації біомаси, і біогаз, отриманий з введених місць чи об'єктів, на яких здійснюються операції зберігання захоронених відходів. А на сьогодні зелений тариф для електроенергії, виробленої з біогазу, становить 12,39 євроцентів за кіловат-годину. І теж оцим законом, про який я згадувала, про зелену трансформацію, було внесено зміни. І зараз зелений тариф можна отримати ще до 1 січня 2024 року. Це мало ймовірно, звісно, але така можливість є, тому що раніше ця дата стояла 1 січня 2023 року, але наразі продовжено до 1 січня 2024 року. І зелений тариф встановлюється НКРКП. І продовжує діяти для тих, кому він встановлений до кінця 2029 року. Порядок встановлення зеленого тарифу визначено НКРКП. Існує декілька постанов щодо цього. Це, зокрема, постанова номер 1817 від 2019 року. Там чітко розглянуто порядок встановлення, перегляду та припинення дії зеленого тарифу, як для суб'єктів господарювання, так і для енергетичних кооперативів, приватних домогосподарств, тобто для всіх суб'єктів, які можуть отримати зелений тариф. Далі також передбачено надбавку до зеленого тарифу, яка теж регулюється постановою НКРКП. Трішки про регулювання використання дігестату. Георгій Георгійович говорив, що дігестат є таким якби побічним продуктом внаслідок виробництва біогазу, біометану. І у листопаді 2022 року, минулого року, було внесено зміни до закону України про пестициди і агрохімікати, яким, можна сказати, узаконено можливість використання дігестату. Там надається визначення, що є дігестатом. Це є залишки сировини, побічних продуктів та відходів тваринного і рослинного походження, що утворюється в результаті фактично виробництва біогазу. І такий дігестат повинен відповідати вимогам європейських регламентів. Ці зміни, про які я сказала, у 2022 році, вони спростили порядок використання дігестату. Про що йде мова? Про те, що зараз дігестат, який утворюється в біогазових установках, який використовується як органічне добриво чи покращувач ґрунту, він може використовуватись без проведення державної реєстрації пестицидів і агрохімікатів, так як він підпадає під визначення органічного добрива чи покращувача ґрунту, то відповідно до цього закону він мав би підпадати під реєстрацію, але зараз це відмінено. І відповідно це полегшує роботу виробників біогазу і дозволяє їм використовувати дігестат у своїй діяльності без державної реєстрації.
Саме чому така необхідність виникла? Тому що повідомляли нам про такі випадки, коли екологічна інспекція розглядала це як неправомірне використання дігестату. Ну, але зараз це бачиться цілком правомірно. Так, далі наступний блок питань стосовно основних актів, що регулюють виробництво та використання вже твердого біопалива в Україні. Проєкт плану відновлення, про який я теж згадувала на початку, говорить про те, що суттєвий додатковий ефект зниження споживання енергоосіїв, особливо природного газу, матиме перехід від традиційних газових котлів до альтернативних систем централізованого та індивідуального опалення. І серед найбільш перспективних напрямків такого переходу визнається використання біомаси, а також розвиток системи теплопостачання країни за рахунок нарощування потужностей ТЕЦ на біомасі та реконструкцію існуючих ТЕЦ. У законі України про альтернативні види палива наводиться визначення поняття, що є тверде біопаливо. Це є продукція та відходи сільського господарства, лісового господарства та технологічно пов'язаних з ним галузей промисловості, а також гранули, брикети, деревне вугілля, була речовина вироблена з цієї продукції та відходів, що використовується як паливо, ну і також інші види твердого біопалива. Для використання твердого біопалива при виробництві теплової енергії законом України про теплопостачання передбачено особливий тариф. Це так званий тариф на теплову енергію, який вираховується за принципом 0,9. По суті, це тариф, який встановлюється для суб'єктів господарювання, які виробляють теплову енергію на рівні 90% діючого для такого суб'єкта тарифу на теплову енергію з природного газу, якщо він в нього є, і встановлюється для потреб бюджетних установ та населення. Якщо ж у такого суб'єкта господарювання немає власного тарифу, то цей тариф розраховується на рівні 90% середньозваженого тарифу на теплову енергію для потреб відповідної категорії споживачів. Порядок розрахунку такого середньозваженого тарифу визначено постановою Кабінету міністрів України, і кожного кварталу Держенергоефективності розраховує такий середньозважений тариф, від якого потім виробники можуть відрахувати відповідно 90% і встановити власний тариф. Це якби забезпечує прозорість встановлення такого тарифу, а також такою ознакою цього тарифу можна назвати, що він дуже просто встановлюється. Фактично необхідно подати уповноваженому органу заяву із розрахованим розміром тарифу. При цьому важливим аспектом цього виступає можливість застосування принципу мовчазної згоди. Це такі випадки, коли, наприклад, органи місцевого самоврядування не встановлюють тариф по якимось причинам, і тоді такий суб'єкт господарювання може працювати із тим тарифом, який він розрахував. Сьогодні йдуть розмови про зміну цих положень, тому що деяким виробникам недостатньо такого рівня тарифу, який вони розраховують, і який виходячи із цін на природний газ і тарифів на виробництво теплової енергії з природного газу. Але поки що ці норми діють і змін не було внесено. Також трішки я хочу поговорити про проекти, тобто ті, що ще не затверджено, але про які теж протягом декількох років йде мова. І більше того, навіть планом відновлення України передбачено теж необхідність прийняття такого законопроекту. Фактично йде мова про ринок твердого біопалива. Зокрема, це проект закону щодо розвитку електронної торгівлі альтернативними видами палива. Цей законопроект теж був в Верховній Раді України, але не рухається. Ну, основна причина в тому, що там трішки змінено формулювання, і вони
по суті, міняють зміст цього закону. Тому що основна мета – це розвиток ринку саме твердого біопалива. Про інші види біопалива мова не повинна йти, але вона зараз включена у цей проект закону, тому він якби і не рухається. Ну, цим законопроектом запропоновано створити електронну торгову систему для торгівлі біопаливом, через яку здійснюватиметься торгівля твердим біопаливом. І пропонується покласти обов'язки на виробників біопалива, подавати через таку систему певний відсоток. Зокрема, у 2023 році ясно, що вже не буде застосовуватись цей обов'язок, але у 2024-2025 від 80 до 100% річного обсягу виробництва твердого біопалива. І з іншого боку, також і для покупців, яким надано певні преференції від держави, зокрема, яким встановлено зелений тариф, або ж які отримали тариф за принципом 0,9, ним встановлено також обов'язок купувати через таку систему тверде біопаливо. Але ще раз зазначу, це наразі лише проєкт, і поки що активних якби рухів по його обговоренню, прийняттю не відбувається. Далі, аналогічно як для біогазу, продовжує діяти зелений тариф і для виробництва електроенергії з біомаси, з твердої біомаси. Тариф, зелений тариф такий самий, 12,39 євроцентів за кіловат-годину, і теж продовжено можливість отримання цього тарифу до 1 січня 2024 року і діятиме до 2029 року. Далі перейду до регулювання виробництва та використання рідкого біопалива. Це якби теж окрема частина законодавства, досить складна. Як завжди, почну з визначень. Закон України про альтернативні види палива надає визначення, що є рідке паливо з біомаси. Фактично навіть тут не визначення, а просто перелічується. Це біопаливо дизельне, біоетанол, біобутанол, чиста олія та інші синтетичні палива, які виготовлені з біомаси. І далі надаються теж визначення цих понять, що є біодизель, що є біоетанол, що є інші види рідкого біопалива. Треба сказати, що якщо рідке біопаливо використовується як пальне, то на нього поширює дію Закон України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Ну, отже, якщо біопаливо, біодизель, бензин, додаваним біоетанолу, він використовується як пальне, то цей закон поширює на них дію. Він передбачає необхідність отримання ліцензії на ведення господарської діяльності на ринку пального, в тому числі і для біопалива. І три види ліцензії передбачено. Це для виробництва пального, для зберігання оптового та роздрібного продажу пального. Ліцензії, згідно цим законом, видаються Державною податковою службою. І в випадку, якщо ці ліцензії не було отримано, а виробництво або зберігання або продаж здійснюється, то передбачено також відповідальність. І ліцензія повинна отримуватись на кожне місце виробництва, торгівлі або зберігання пального. Для деяких випадків передбачено те, що суб'єкт господарювання має право зберігати пальне без ліцензії. Ну, це той випадок, перший випадок досить логічний, коли здійснюється виробництво пального, відповідно, його треба десь зберігати, і на таких випадках зберігання може здійснюватись без ліцензії. А другий випадок – це стосується зберігання пального якби для власних потреб у споживчій тарі до 5 літрів. Це розглядається якби експертами як деякі обмеження, тому що, наприклад, певні
суб'єкти господарювання, такі як фермери, могли бути зацікавленими зберігати той самий біодизель для власних потреб, але для цього їм потрібно отримувати ліцензію, що покладає якби додаткові обов'язки, додаткове навантаження на них. Далі про регулювання та зберігання саме біоетанолу. Для біоетанолу теж передбачено окреме регулювання. Зокрема, до введення воєнного стану заборонялося виробництво біоетанолу на акцизних складах, на яких здійснювалось також виробництво і інших видів спирту, як харчового, так і технічного. Але зараз, у зв'язку із введенням воєнного стану і для того, щоб якби більше реагувати на потреби, які виникають, то тимчасово дозволили виробництво біоетанолу також і разом з іншими видами спиртів. І для цього якби не потрібно отримувати додаткову ліцензію. Це якби сприймається як таке полегшення на період дії воєнного стану. Далі стосовно ставок акцизного податку. На оці види біопалива, про які я говорила, застосовується акцизний податок. Акцизний податок – це непрямий податок, який встановлюється на споживання окремих видів товарів, продукції, які визначені податковим кодексом як підакцизні, і цей податок включається до ціни таких товарів. І таким чином саме розмір цього акцизного податку він може виступати одним із економічних стимулів для стимулювання використання таких видів біопалива. Тобто, чим вищий акцизний податок, тим відповідно вища ціна такого біопалива і навпаки. І в зв'язку з цим може відбуватися регулювання попиту і пропозиції стосовно рідких біопалив. На сьогодні встановлено ставки акцизного податку для біоетанолу 133 гривні 31 копійка за 1 літр, але в деяких випадках, якщо цей біоетанол використовується саме для виробництва бензинів і також інших добавок на основі біоетанолу, то в такому випадку може застосовуватись номінальна ставка 0 гривень. Тобто, якби це умовне звільнення від цього акцизного податку, але це відбувається за певних умов. На наступному слайді трішки детальніше про це розкажу. Далі ставка акцизного податку для біодизелю становить 106 євро на 1000 літрів і для палива моторного альтернативного 162 євро за 1000 літрів. Адміністрування акцизного податку воно є досить складним. Відповідно до Податкового кодексу України необхідно зареєструватися як платник акцизного податку і виконувати всі правила. Там йде мова про встановлення лічильників, витратомірів, встановлення пункту посту Державної податкової служби, тобто досить такі суворі вимоги для акцизних складів, на яких виробляється біоетанол і інші види рідкого біопалива. Але треба сказати, що у випадку, якщо відбувається експорт біоетанолу та пального, то вони звільняються від акцизного податку. І для того, щоб отримати оцю пільгу зі сплати акцизного податку, про який я казала, тут необхідно застосовувати додатковий вексель. Податковий вексель – це документ, який видається суб'єктом господарювання, який повинен бути авальованим банком, про те, що він зобов'язується сплатити певну суму як податок. Але ця сума може бути не сплачена, якщо цей виробник підтвердить, що цей біоетанол використовується саме для виробництва біопалива і бензинів з вмістом біоетанолу. І в такому випадку цей податковий вексель вважається погашеним, і тоді застосовується якби ставка 0 гривень. Тобто цей податковий вексель видається на строк до 90 днів,
і вважається погашеним у разі, якщо дійсно документально було підтверджено, що біоетанол було використано саме для цих потреб. І тоді, як я сказала, застосовується нульова ставка акцизного податку. Далі ще поговоримо про законодавство, що поширюється вже на всі види біопалива. Перш за все, декілька слів про таку норму законодавства, яка зараз вже видається дещо застарілою, проте вона є, і тому зазначу про неї. Також, відповідно до статті 6 Закону України про альтернативні види палива, біопалива можуть бути визнані такими, що належать до альтернативних видів палива. І в такому випадку видається свідоцтво про належність палива до альтернативного. Воно видається Держенергоефективністю, і порядок такого надання встановлюється постановою Кабінету Міністрів ще 2004 року. Для того, щоб отримати це свідоцтво, необхідно подати заяву і експертний висновок про те, що дійсно таке паливо містить ознаки альтернативних видів палива. Порядок проведення експертизи теж визначається наказом ще 2004 року. Таку експертизу проводять випробувальні лабораторії, що містять відповідний атестат акредитації. Для чого взагалі потрібен це свідоцтво, яке підтверджує, що паливо належить до альтернативного, в законі сказано, що це потрібно надати на вимогу покупця. І, тобто, якщо покупець вимагає, що дійсно вимагає підтвердження, що такий вид альтернативного палива відповідає вимогам закону, то тоді відповідний виробник подає це свідоцтво для, як я сказала, Держенергоефективності і діє 2 роки. Не менш важливим питанням також виступає і стандартизація. Відповідно до закону України про стандартизацію, залежно від суб'єкта стандартизації, тобто той, хто видає відповідні нормативні документи, стандарти поділяються на національні і кодекси усталеної практики. Тобто ці стандарти вони приймаються національним органом стандартизації. І другий вид – це є стандарти кодексу усталеної практики та технічні умови, які прийняті підприємствами, установами, організаціями, що здійснюють стандартизацію. Тут найбільш такими поширеними є саме технічні умови. Я думаю, багато хто стикалися саме з тим, що технічні умови видаються підприємствами. Що говорить закон стосовно стандартизації? Йде мова про те, що національні стандарти вони застосовуються на добровільній основі, тобто не є обов'язковими, але встановлено декілька випадків, коли все ж таки вони виступають як обов'язкові. По-перше, це тоді, коли обов'язковість їх застосування прямо вказана в певному нормативно-правовому акті. Тоді ці національні стандарти стають обов'язковими. А ці значить, стандарти, кодекси усталеної практики і технічні умови, які прийняті підприємствами, вони застосовуються на добровільній основі. Але разом з тим є стаття 15 Господарського кодексу, яка якби доповнює ще випадки, коли стандарти є обов'язковими. Перше, як я сказала, тоді, коли це безпосередньо встановлено законом. Друге, випадку, коли два, наприклад, учасники, виробник і покупець, в своєму контракті договорі щодо розроблення, виготовлення чи постачання продукції, вони встановили, що і посилалися на певні стандарти, тоді для них оці стандарти стають обов'язковими, тому що це є якби частина договору, і на них є посилання, вони використовуються обов'язково для цих учасників цієї угоди, цього контракту. І третій випадок, коли є обов'язковими, це тоді, коли виробник або постачальник продукції він декларує те, що моя продукція відповідає такому-то стандарту, і він застосовує певне позначення цих стандартів на в своєму маркуванні своєї продукції. Тобто,
просто навіть вносить інформацію про те, що там відповідає такому-то стандарту. Тоді, якщо він це робить, то для нього положення цього стандарту стає теж обов'язковим. Ну, таким чином, хоча якби за загальним правилом, начебто, національні стандарти застосовуються на добровільній основі, але є ряд виключень, коли національні стандарти для біопалив стають обов'язковими. Далі про проекти зі значними інвестиціями теж згадували сьогодні, що у серпні цього року був прийнятий закон. Трішки детальніше скажу, що він передбачає державну підтримку для тих проєктів, які відповідають певним вимогам. Дійсно, до цих проєктів включені проєкти, які передбачають виробництво біоетанолу, біогазу і біометану, в тому числі скрапленого або стисненого. І також ці проекти повинні передбачати будівництво, модернізацію, технічні або технологічне переоснащення об'єктів інвестування або ж придбання необхідного устаткування обладнання. І також може передбачати будівництво об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури. Такі проекти також повинні передбачати створення нових робочих місць впродовж строку реалізації такого проєкту, залежно від розміру заробітної плати, вказано в законі, від 10 до 50 нових робочих місць. Розмір значних інвестицій повинен перевищувати суму еквівалентну 12 мільйонів євро. І такий проєкт не повинен перевищувати строк реалізації такого проєкту, не повинен перевищувати 5 років. Якщо відповідний проєкт відповідає цим всім вимогам, то дійсно може застосовуватись деякі форми державної підтримки для таких проєктів. Це, як говорили сьогодні, звільнення від сплати окремих податків, звільнення від оподаткування ввізним митом для нового устаткування, переважне право землекористування земельною ділянкою державної або комунальної власності, тут мова про оренду, про інші види землекористування, тобто може бути якби переважне право перед іншими отримати в оренду певну земельну ділянку, забезпечення за рахунок коштів бюджетів будівництва об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури або компенсація вартості такого будівництва. Також компенсація витрат на підключення до інженерно-транспортних мереж і відшкодування втрати сільськогосподарського виробництва. Органом, який відповідає за ці проекти, є Мінекономіки, також створено спеціальний такий орган, який має назву стосовно інвестицій, там Агентство з інвестицій, якось так. І ці два органи якби сприяють на реалізації цих проєктів, інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Наступний пункт, він стосується податку на викиди CO2. На сьогодні, на жаль, цей податок застосовується також і для тих об'єктів, які здійснюють спалювання біомаси. Це не відповідає світовим практикам, тому що вважається, що біопаливо є вуглецево-нейтральним. І цей план відновлення України, про який я теж згадувала на початку, він також встановлює необхідність розробити і прийняти нормативно-правовий акт щодо зменшення податкового навантаження на виробників енергії з біопалива і фактично встановлення нульової ставки податку на викиди CO2. Такий законопроект вже розроблено, вже навіть зареєстровано у Верховній Раді України. Він має назву «Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо встановлення ставки 0 гривень екологічного податку за викиди двоокису вуглецю для установи, якими здійснюються такі викиди в результаті спалювання біопалива». Цей законопроект також пов'язаний з іншим, який передбачає створення реєстру установок, що використовують біопаливо як єдиний вид палива. Для цього створення ще одного реєстру, для того, щоб податкова розуміла,
хто саме використовує біопаливо як єдиний вид палива і кого саме звільняти від цього податку на викиди двоокису вуглецю. Власники установок отримають у такому реєстрі унікальний обліковий запис і будуть вносити інформацію до реєстру за певний звітний період про обсяги споживання ними біопалива, про обсяги виробленої теплової або електричної енергії і обсяги викидів двоокису вуглецю. На підставі цих даних передбачається, що будуть вони сплачувати цей податок за ставкою 0 гривень. Держателем та адміністратором реєстру пропонується зробити теж держенергоефективності. І для того, щоб визначити, яким самим чином цей реєстр буде функціонувати, також передбачається затвердження окремої постанови Кабінету міністрів стосовно цього. І наостанок перейду до бар'єрів для розвитку біоенергетики в Україні. Ми поділили ці бар'єри на декілька таких підсекторів. Перше стосується всього сектору біоенергетики. Як я сказала, що на сьогодні у документах ми не бачимо затверджених певних довгострокових цілей з розвитку біоенергетики, тому вважаємо за можливим і за потрібним затвердити дорожню карту розвитку біоенергетики до 50-го року. Ну, проект за основу можна взяти той проект, який розроблено Біоенергетичною асоціацією України, який сьогодні теж згадували, і також включити довгострокові цілі по біоенергетиці в оновлену енергетичну стратегію до 50-го року. Важливим вважаємо також розроблення державної програми щодо скорочення і заміщення споживання імпортного природного газу. Це теж якби буде одним із стимулів для розвитку біоенергетики. Наступним пунктом, про який я щойно говорила, це необхідність сплачувати податок за викиди CO2 для котелень, ТЕЦ, ТЕС на біомасі і біогазі. Очевидно, що це відповідає світовим практикам, що такі установки на біомасі, і які спалюють біогаз, вони не повинні сплачувати податок за викиди CO2, і тому ми підтримуємо те, що він повинен бути відмінений, цей податок. Наступний пункт, про який я ще сьогодні не згадувала, це стосується сировини саме лісової біомаси. На сьогодні в Україні дозволено спалювання лісосічних відходів в лісі, і фактично відсутня зацікавленість лісгоспів у їх збиранні і будь-яких операцій з ними. І тому пропонується як один із можливих шляхів заборонити спалювання таких лісосічних відходів у лісі. А на сьогодні дозволяється чинним законодавством. А також лісосіку шляхом збирання і транспортування таких відходів до найближчої дороги. Ну, очевидно, що для цього потрібні певні техніка, певні фінансові засоби, і тому як пропозиція може розглядатись питання про залишення певної частини прибутку цих підприємств, лісгоспів саме для цих потреб, тому що на сьогодні вони частину прибутку віддають централізовано по системі. Далі невизначена позиція щодо енергетичного використання сільськогосподарських залишків. Як ми вже сьогодні згадували, основу біоенергетичного потенціалу України становить саме сільськогосподарська сировина. І на сьогодні не зовсім очевидно і не зовсім зрозуміло, яку частину цих сільськогосподарських залишків можна використовувати для виробництва енергії. Тому було б доцільно розробити певні рекомендації щодо можливої частки використання таких сільськогосподарських залишків саме для виробництва енергії з них. Потім теж бар'єри, які стосуються всього сектору енергетики,
Вони вже пов'язані із застосуванням європейських директив в Україні. Україна, як член енергетичного співтовариства, вона зобов'язана імплементувати директиву RED2. І так як ця директива містить вимоги щодо критеріїв сталості, щодо скорочення викидів парникових газів, зокрема для нових установок з виробництва рідких біопалив і біогазу для транспорту, встановлено такий відсоток, 65% скорочення викидів парникових газів для установок, які почали роботу з 2021 року. Ну, для України це може виявитись занадто такою складною вимогою до виконання. Саме ці 65%, ну, аргументами для зниження таких відсотків для України може бути те, що в Європейському Союзі для тих установок, які почали роботу раніше, застосовується нижча вимога 50%. Ну, можливо, для України це теж буде доцільно трішки відтермінувати, навіть не знизити, а відтермінувати цю вимогу скорочення викидів на 65%. Далі, стосовно списку сировини, додатку 9, частини А директиви RED2, теж сьогодні його згадували. Це той список сировини, який використовується для виробництва саме передового біопалива. Для України досить може бути актуальним внести цей список, а також можливість вирощування сировини на забруднених, невикористаних, малопродуктивних та деградованих землях. Ну, відповідно, внаслідок військових дій таких земель може кількість таких земель буде збільшуватись, і зрозуміло, що певні питання безпеки щодо можливості використання їх для виробництва біопалива. Але як одна із можливих таких заходів щодо включення цієї земель до додатку 9, верніше сировини, які вирощені на цих землях, до додатку 9 частини А директиви ЄС РЕД2. Забігаючи наперед, завтра теж будемо про це говорити. На сьогодні є такі пропозиції від Європейської комісії щодо включення сировини з цих земель до додатку 9, але сьогодні пропонується включити їх до додатку Б, до частини Б, а не А. Але це ще якби все обговорюється, можливо, ми побачимо ці землі і в частині А. Далі, відсутність аукціонів з державної підтримки проєктів з виробництва електричної енергії з ВДЄ. Теж ще сьогодні не згадували стосовно аукціонів. На заміну зелених тарифів передбачається, що прийдуть аукціони. Навіть вже прийнято є законодавство щодо цього, і вже навіть воно було змінено у зв'язку із прийняттям закону про зелену трансформацію енергетичного сектору України. Але початку старту цих аукціонів так і не відбулося, і, в принципі, скоріше за все, що в цьому році і не відбудеться, можливо, в наступному. Тому, як шлях подолання цього бар'єру, розглядаємо необхідність якнайшвидше розпочати проведення аукціонів з державної підтримки проєктів з виробництва електроенергії з відновлених джерел енергії. А далі бар'єр щодо виробництва біометану. Як я сказала, на сьогодні реєстр він якби офіційно якби запущений, але не працює неповноцінно. І тому для того, щоб ринок запрацював, необхідний повноцінний запуск в експлуатацію реєстру біометану, і також необхідно дозволити експорт біометану. Для цього вже певні передумови є, про які я говорила, і проєкт закону, і відомо вже, в які постанови, в які накази Мінфіну треба внести зміни, але очікуємо, поки що цього не відбулося. Далі, відсутність базового закону щодо виробництва та споживання біометану на транспорті,
і відсутність державних цілей і зобов'язань щодо частки використання біометану на транспорті. Тут вже йде мова саме використання біометану саме для транспортного сектору. І дійсно, поки що в цей бік якби ніяких законодавчих кроків не зроблено, тому вважаємо, що необхідно прийняти закон України про підтримку використання біометану як моторного палива, в тому числі для громадського транспорту та сільськогосподарської техніки. Ну, єдиний такий якби крок для стимулювання є закон, який передбачає необхідність залучення закупівлі певних видів транспорту на біогазі біметану. Але там терміни такі досить далекі, здається, 30-35 роки. Але от саме щодо використання біометану як моторного палива, поки що немає законодавства і шляхи, кроки в цей бік не робляться. Далі, стосовно негативних тенденцій на ринку споживання природного газу як моторного палива, зменшення кількості заправних станцій для стисненого природного газу, відсутність заправних станцій на скрапленому газі. Теж вважаємо, що необхідно включити до національної енергетичної стратегії цілі щодо споживання біометану до 30-го року, і також цілі щодо кількості відповідно заправних станцій, що буде виступати певним стимулом використання таких видів біометану. Стосовно виробництва теплової енергії з твердого біопалива, на сьогодні, як я сказала, існує цей тариф 0,9 для виробників тепла з твердого біопалива, але при заміщенні природного газу саме для такої категорії, як населення, відсутня рентабельність у цьому виробництві. І тому саме для населення дуже важко знайти приклади, коли відбувається заміщення природного газу в індивідуальному і централізованому опаленні. Причина цього – це субсидування вартості природного газу для населення. Вона субсидується в 3-4 рази порівняно із ринковою вартістю. І тому необхідно все-таки встановити єдину ринкову ціну на газ для всіх категорій споживачів, а для населення запровадити фінансову підтримку з боку держави у вигляді монетизації субсидій. Наступний бар'єр – відсутність біопаливної біржі, яка могла би стати гарантованим джерелом біопалива для виробників енергії і гарантованим джерелом збуту для виробників твердого біопалива. Це, по суті, йде мова про той проект закону, який я згадувала, стосовно ринку біопалива, ще по-іншому називаємо біопаливною біржею. Законопроект розроблений, проте необхідно певні для нього зміни внести, тоді далі він зможе рухатись у тому вигляді, в якому він був задуманий. І ще один такий вже більш глобальний бар'єр – це відсутність конкурентного ринку теплової енергії в централізованому теплопостачанні, монопольне становище теплокомуненерго і проблеми з доступом незалежних виробників до теплових мереж. Цей законопроект і взагалі концепція теж була розроблена декілька років тому, активно обговорювалась протягом останніх років, але поки що ця проблема залишається і теж так найближчі минулі, верніше, минулі роки такого активного обговорення і не здійснювалось. Але зараз, в зв'язку з воєнним станом, думаю, що і поки що це буде питання відкладене. Але воно все-таки є важливим саме для реформування і забезпечення можливості доступу незалежних виробників до теплових мереж. Незалежними виробниками можуть бути виробники теплової енергії саме з біомаси, тому це може стимулювати розвиток виробництва теплової енергії саме з твердого біопалива. Далі, стосовно біоетанолу, на сьогодні відсутня вимога щодо обов'язкової частки біоетанолу в бензині.
Деякий час назад ця вимога існувала, потім її скасували. На сьогодні дійсно цієї вимоги немає. Для того, щоб застимулювати цей сектор, все-таки вважаємо за необхідність встановити обов'язкову частку біоетанолу у бензині. Це не новина. В багатьох країнах такий обов'язок існує і, в принципі, успішно застосовується. Далі висока ставка акцизного податку на бензині моторні із вмістом біоетанолу 162 євро за 1000 літрів. Як я сказала раніше, це саме ставка акцизного податку може виступати таким економічним стимулом для врегулювання попиту на біоетанол, тому зменшення або скасування цієї ставки теж може стимулювати саме попит на використання біоетанолу. І вимога щодо податкового векселю на повну ставку податку акцизу необхідно при застосуванні нульової ставки акцизу. Це оці складні положення, про які я згадувала, що для того, щоб отримати нульову ставку, необхідно отримати цей податковий вексель. У випадку його отримання відбувається замороження певних грошових коштів, які виробник якби зобов'язується сплатити до бюджету, і це якби становить перепону, тому що виробник повинен мати такі вільні грошові кошти, які заморожуються. А це додаткові вимоги до оборотних активів такого виробника. І тому в Європейському Союзі така практика не застосовується. Застосовується страхування перевізників, страхування відповідальності перевізників таких видів біопалива, біоетанолу. І аналогічно, як для біоетанолу, і такі самі, в принципі, бар'єри і для біодизелю. Зокрема, це відсутність вимоги щодо обов'язкової частки біодизелю. У дизельному пальному ми розглядаємо можливість встановлення обов'язкової частки на рівні до 5%. Далі акцизний податок теж 106 євро за 1000 літрів. Зменшення або скасування цієї ставки акцизного податку може стимулювати його виробництво. І останнє – це відсутність експортного мита на насіння ріпаку. На сьогодні у нас передбачено експортне мито на такі аналогічні види сировини, як льон, соняшні гриші. Це зроблено з цією метою, щоб стимулювати саме внутрішню переробку цього насіння, а не його експорт. І якщо встановити такий експорт на насіння ріпаку, відповідно, ми зможемо стимулювати саме переробку його в Україні на біодизель, а не експорт саме в якості насіння, експорт його до інших країн. Так, дякую за увагу. Це був останній слайд. Так, сподіваюся. Все було чути, видно. Так, дякую, Аня. Все Так. чути, все видно. Так, є кілька питань, давай будемо на них відповідати. Так. Ну, я почав з чату. Нульова ставка податку акцизу на біоетанол застосовується, якщо не використовується для виробництва біопалива на яких підприємствах, власних чи будь-яких. Аня? Так, я читаю, щоб зрозуміти питання. Для виробництва біопалива на яких підприємствах, власних чи будь-яких інших? Давайте переглянемо, як сказано в законі.
Так, тут сказано так: при умові використання для виробництва бензинів моторних сумішевих із вмістом біоетанолу, етил-3-бутилового етеру, інших добавок на основі бетанолу, а також для виробництва біопалива. Тобто тут не уточнено для власних чи для інших, а якщо не уточнено, то робимо висновок, що такого обмеження немає, тобто може використовуватися для всіх, і для власних, і для будь-яких інших. Це виходячи з аналізу тих норм, які містяться в податковому кодексі. Дякую. Так, дякую за інформацію. Наведені терміни та закони України у частині біопалива та біомаси. Питання: на яких землях можна вирощувати біомасу? Наприклад, дерева, верба та акація та культури на кшталт міхтантуса. Чи можливо вирощувати енергетичні рослини на землях промисловості, забруднені, деградовані, транспорту тощо? Які нормативно-правові документи для збирання заготівлі, спилювання дерев та їх порубки, підрібнювання, кого повідомити, яка процедура вирощування та заготівлі, чи потрібне ліцензування? Так, тут значить довге питання про енергетичні рослини. На сьогодні енергетичні рослини якби спеціального регулювання немає. Є два проекти закону, які були зареєстровані ще в 2021 році, про те, що взагалі визначити, що таке енергетичні рослини, дозволити їх вирощувати на землях, які беруться в оренду до 20 років, тобто збільшити термін оренди земель сільськогосподарського призначення державної комунальної власності. Потім там були ще пропозиції стосовно обмеження орендної плати за такі землі, але ці законопроекти зараз не рухаються, вони просто зареєстровані і по них навіть обговорення не відбувається. Щодо процедури вирощування, чи потрібно ліцензування? Ліцензування не потрібно. Процедура вирощування теж вона не може регулюватися законами. Це якби застосовуються звичайні сільськогосподарські практики, тобто вам потрібна дійсно спеціальна техніка. Про це була, в принципі, окрема презентація Олександри Трибой минулого тижня. Але з точки зору законодавства, то, в принципі, на сьогодні нормативно-правових документів, які б регулювали цю діяльність, немає. Як правило, енергетичні рослини вирощуються на землях сільськогосподарського призначення на сьогодні. І застосовується така, як я сказала, звичайна практика, яка необхідна для їх вирощування. Що ще з точки зору законодавства? Ну, там є проблеми стосовно відсутності такого виду діяльності у КВЕДах. Тобто на сьогодні КВЕДи не передбачають такого виду діяльності, як вирощування енергетичних рослин. Тому, як правило, вибирають просто сільськогосподарську діяльність по КВЕДам. Так, ну, в принципі, як я сказала, нормативне регулювання ще поки що в початковій стадії знаходиться. Ну, я б ще тільки додав, що моє розуміння, що у нас же є ще реєстр сільськогосподарських культур, да, чи рослин, як і називається, Так. і власне на землях сільськогосподарського призначення можна вирощувати тільки оці рослини, які є в реєстрі сільськогосподарських рослин. Відповідно, вже в цьому реєстрі є цілий список енергетичних рослин. Ну, от Олександра показувала свої лекції, там і певні види міскантуса, і там верби, і тополі, там вони там є. Ну, не всі, але якась значна частина. Тому, в принципі, навіть хоча і нема визначення окремого по цим енергетичним рослинам, там цей закон якби базовий, так і не прийнятий. От, але я думаю, що це іншим законом, якимось там про сільське господарство, де буде чітко сказано, що
от на землях сільськогосподарського призначення можна вирощувати тільки те, що є в реєстрі, да, сільськогосподарських рослин. Тому от таким чином воно якби регулюється. А от на інших землях моє розуміння, що не можна їх вирощувати. От, але це я так бачу. Ну, на сьогодні дійсно це питання, як ми вже відповіли, не врегульовано. І більше того, в цьому реєстрі верба і тополя, вони віднесені до лісових видів, видів рослин. І навіть тут така якби невідповідність. Вони, як правило, вирощуються на землях сільськогосподарського призначення, але в реєстрі рослин вони визначені як лісові. Тобто це теж до цього часу не врегульовані, хоча фактично вирощування здійснюється, і ми знаємо компанії, які це реально роблять. Тобто тут широке поле для законодавця врегулювати цю сферу. Ну от тут я так розумію, є ще проблема тих стихійних лісів, коли там землі не використовуються, потихеньку там ліс починає рости, і от як його там прибрати? Да? Ну, наприклад, хтось хоче на цих землях вирощувати там енергетичні рослини, але перед цим треба прибрати те, що там виросло. І от хтось питає, коли спилюють дерева з діаметром більше 50 міліметрів, штраф захмарний. Мова йде виключно про землі промисловості, не сільськогосподарські. Ну, тобто, це продовження цього ж питання. Тобто, якщо це не сільськогосподарські землі, і якщо там ці от дерева, як їх там прибрати, ну, не знаю, мабуть, є якась процедура, але я не готовий. Так, я колись декілька, мабуть, рік тому досліджувала це питання. Наскільки я пам'ятаю зараз, то на це потрібно дозвіл місцевих рад. Але це треба дійсно уточнити. Стосовно штрафу теж, на жаль, не пам'ятаю, але дійсно там є таке спеціальне регулювання стосовно можливості вирублювання будь-яких дерев, навіть тих, які були самозасіяні, так скажемо. Ми хочемо спробувати вирощувати на землях. Ми дерева самі почнемо вирощувати. Ну, тобто, хтось хоче почати вирощування енергетичних рослин. Ну, є. Гектарів є вже прикладів, причому по всім видам, там і по вербам, тополям, міскантусам. В основному це чисто бізнес-проекти. Ну, от компанія Salix Energy найбільша. Вони всі ці проблеми легально вирішили. Тобто, причому у них і землі були там, ну, вони сільськогосподарського призначення, але які довгий час не використовувалися. Тобто, там вони їх спочатку готували, там прибирали оцю дику рослинність, потім там готували під вирощування, ну і вже там понад 10 років вони вирощують такі рослини. Тому це все, в принципі, в Україні працює. Верба діаметру до 50 міліметрів. Ну, так, да, у них, як правило, це у них трирічний цикл, наскільки я пам'ятаю, вони раз на 3 роки зрізають. По-моєму, вона вся буде до 50 міліметрів. Але от під час війни, по-моєму, у них припадав зріст на 22-й, і у них із-за початку воєнних дій були якісь проблеми. Тобто якийсь участок у них залишився там, по-моєму, на 4-й рік, ну, тобто перестояв. І от там уже, ну, я просто бачив фото, там стояв власник, і ці верби вже там, ну, не знаю, там метрів під 10 вже були такі. Ну, там явно було вже більше 50 міліметрів. Ну, теж вони якось їх. Там проблема у них, комбайн вже не брав ці дерева. Якось вони там їх особливим способом вже прибирали, тому що комбайн вже не розрахований на такі діаметри. Ну, все, що знаємо, сказали, да, по цьому питанню. Так, і друге в питання і відповіді. Так, тут є кілька питань. Якщо дозволений, то який встановлений рівень акцизу?
Це я не дуже розумію, про що. Це про експорт біометану. Рівень акцизу зараз там, знаєте, 52 євро за тисячу. Не пам'ятаю точно за що, але 52 євро. Але якщо про експорт, я ж казала, що не застосовується акциз, якщо на експорт. Тобто ми не будемо платити. Да, якщо це експорт біометану, ви не платите акцизний податок. Тобто Так. він нульовий. Так, дякую за інформацію. Наведені терміни та закони України в частині біопалива, біомас. А, ну це ж було питання. Так, ми його відповіли. Можливо, потрібно для об'єкту, де встановлено модуль очищення біометану до якості біогазу, не вводити податок на викиди СО2. Це як додатковий стимул встановлення системи очищення на біогазових комплексах. Так, наприклад, при очищенні біогазу в кількості в атмосферу викидається. А моє розуміння, що там не буде виникати податок на СО2 саме при розділі. Тому що якщо відкрити податковий кодекс, то там просто чітко сказано, що сплачують цей податок стаціонарні спалювальні установки, де ще і починаючи з якоїсь там потужності, да? Там не маленькі звільнення, а от 500 тонн, 500 починаючи тонн, з 500 тонн СО2 на рік, да, по-моєму. так, Тобто, стаціонарні спалювальні, так? І причому там, по-моєму, що працюють на твердому паливі, там один податок, і що працюють там на газовому паливі, там інший податок. Да? Тобто, якщо ви спалюєте тверде паливо, в тому числі біомасу, ви попадаєте, з певної потужності. Якщо ви спалюєте біогаз або біометан, ви теж попадаєте. А от тут саме, якщо ви розділяєте, то ви не попадаєте в цей податок. Тобто не треба міняти. Ми хочемо звільнити якраз тих, хто буде спалювати біогаз, біометан і тверду біомасу, їх звільнити від цього податку. Коли спилюють дерева діаметром 50 штраф, ну це було. Нема у нас такої відповіді. Не володіємо так глибоко. Так, колеги, є ще питання? Так, було б бажано якось регулювати питання з вирощуванням. От те, що Аня сказала, у нас є проєкт закону, який, власне, ми вже ініціювали там, і він потрібен. Там же ж, я не знаю, чому ви це не задаєте питання. У нас же максимальний термін оренди сільськогосподарської землі 7 років. А плантація, щоб вона окупалася, її ж там на 20 років, на 25 років закладають. І хто ж буде інвестувати в оренду, яка через 7 років тебе її можуть забрати? Хто там буде садити плантацію, яка там на 20 років? Хоча б до 20 років. І саме визначення, що є енергетична рослина, і там же ще проблема з орендною платою. Там в податковому кодексі там якось відсоток від номінальної вартості, але там 2% мінімальний і максимальний. То якби на практиці всі хочуть максимальний. Причому навіть якщо там орган місцевого самоврядування підписує оренду там з меншим, ніж максимальний, у нього потім проблеми з прокуратурою виникають. Тому там теж треба це врегульовувати. По землям промисловості, я не впевнений, що взагалі можна на землях промисловості вирощувати енергетичні рослини. Чесно кажучи, мені здається, що це мають бути землі сільськогосподарські. Моє Землі відчуття, що промисловості є визначення, так, що таке землі промисловості, там вказано для розміщення об'єктів виробництва енергії, ліній електропередач і таке інше. Тобто, дійсно, там про вирощування чогось не йде мова. Тому землі зараз так. промисловості під відвалами відходів. Це якесь особливе, треба регулювання тоді, да? Тому що
ну, якби така стандартна енергетична плантація, це на сільськогосподарських землях. А от на таких відвалах, там, ну, я розумію, про що мова, там, після там, шлаковиці, там, поля, да, або там всякі там від вугільних там розробок, деградовано. Ну, деградовані землі, то якраз вони можуть бути сільськогосподарського призначення. Там якраз вони то деградовані, але все одно сільськогосподарська, там можна вирощувати. А от на тих от промислових землях не знаю, просто не знаю. По-моєму, це зараз не врегульовано і ну, не дозволять. Так, прошу вибачення, я не отримав відповіді по експорту біоЛНГ. По біоЛНГ зараз можна вивозити експорт, тобто експорт дозволений. БіоЛНГ і просто ЛНГ. Є тільки заборона на експорт природного газу трубопроводом. Скажіть, можна зараз? Можна. Акциз дорівнює нуль. Про акциз. Так, так. Так, да? БіоЛНГ, якщо це на експорт нуль. Ну, дивіться постанову, якою заборонений експорт природного газу на період воєнного стану. Я не пам'ятаю, яка вона постанова, вона десь на початку війни зразу з'явилася, і там визначено, що заборонено. Ну, там не те, що заборонено, воно підлягає квотуванню, і цю квоту встановлює Міністерство економіки, і воно встановлює її нульовою. Ну, вважайте забороненим. Але там чітко сказано, що це для природного газу, такого газопровідного. І там нема просто в цій постанові про заборону експорту нема рідких продуктів. Рідкі продукти можете експортувати. Так. Давайте регулювати разом. Ну, тут, до речі, є рух якийсь намітився, що повернутися до цих законопроєктів 21-го року, які там по енергетичним рослинам. Ну, от буквально завтра там нарада буде з цього приводу. Ну, можливо, якось воно буде рухатися. Якщо буде рухатися, ну, треба. Ну, я, Аня, давай потихеньку подивимося, що робити. Ну, тобто, така теоретична є можливість вирощувати енергетичні рослини на землях промислових, от таких от під шлаками, там, ну, чи це дозволено, і що треба зробити, щоб це було дозволено. Ну, подивимося на цей сектор. Не готуюся зараз сказати. Ну, я думаю, що на сьогодні, виходячи з визначення, що таке землі промисловості, то там це не дозволено. Навіть просто буквально з визначення. Ну, ти от завтра будеш на тій нараді, може там навіть підніметься питання, що от таке питання, в принципі, є. Може, давайте на нього подивимося там. Задайте завтра таке питання, може якось хтось вже щось робив в цьому плані. Колеги, чи є ще питання? Так, тут нема. Що не прописано, то дозволено. Ну так. Якщо нема біоЛНГ в постанові про заборону експорту, значить це дозволено. Так і є. Ну, до війни взагалі не було ніяких заборон на експорт. Нічого. Ви все могли експортувати. На час війни ввели заборону на експорт природного газу трубопровідного. Дров, наскільки я пам'ятаю, деревної тріски, оце заборонено. Але дозволили пілети, наприклад. Ну, пілет нема в цій постанові. Пілети, значить, можна експортувати. І так вони експортуються. І рідкі палива, нема заборон. Можете експортувати. Причому і просто LNG, і біоЛНГ, все рідке експортують. Нема обмежень. Так, ну, наче все. Ага, от ще мова про тисячі гектарів промислових земель, забруднених промисловими відходами, землі відведені саме для цього. Ну, ми зрозуміли, да, ми зрозуміли питання. Спробуємо щось з цього приводу проаналізувати. І якщо буде рух по тим законам про енергетичні рослини, можливо, туди додати ще про
про ці землі, щоб дозволити вирощувати на цих землях промислово. Колеги, ну, наче все, ми на всі питання відповіли. Давайте тоді завершувати нашу роботу. Я тільки проанонсую, що завтра в нас продовження. Ще дві цікавих лекції про принципи сталості в розвитку біоенергетики Олександра Трибої і Аня Пастух про директиви ЄС відновлення енергетики RED2 і RED3. Починаємо о 14:30. І, власне, цими завтрашніми лекціями ми вже завершуємо весь курс. Це вже будуть останні 33-я і 34-та лекція. І сьогодні тоді я дякую нашим спікерам і дякую нашій аудиторії, яка з нами в максимумі. Сьогодні я подивився 62 людини. Ну, якби у нас трошки від блока до блока йде падіння, але все-таки 62 людини це немало. Дякуємо і до завтра. До побачення. Дякую за увагу. До побачення.